Наш інформаційно-аналітичний вечір триває. Вітаємо вас. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Ми дякуємо всім, хто дивиться нас у цій порі. І ми підготували разом з нашою командою для вас тільки перевірену інформацію та фахову аналітику від наших експертів. І сьогодні ми поговоримо про те, як українські оборонці наближають звільнення Криму, про те, як ракети «Атакамс» і добрі дрони Служби безпеки та ГУР досягають своїх цілей і систематично нищать ППО росіян на окупованому півострові. Що там відбувається, до чого готуються Збройні Сили, про все це ми поговоримо далі. Тож починаємо із подій в українських регіонах. За два місяці Збройні Сили України вразили в Криму аж 15 російських систем протиповітряної оборони. Про це повідомив Стратком ЗСУ. Зокрема, вражені дивізіони С-300, С-350, С-400 біля Джанкою, Севастополя, Євпаторії, Алушти та інших міст. Знищені десятки пускових установок, більше 15 РЛС, понад 10 пунктів управління. Причому окупанти завозять нові Керченським мостом, а ЗСУ їх мінусують. Як українські аналітики, так і західна преса пишуть, що таким чином Україна готується до масштабних військових операцій на своєму тимчасово окупованому півострові і розчищує шлях для винищувачів F-16, перша партія яких має прибути вже цього літа. Цю надзвичайно приємну і цікаву інформацію ми будемо обговорювати із нашим сьогоднішнім гостем. З нами Олександр Антонюк, військовослужбовець Збройних сил України, політичний консультант. Вітаємо вас. Бажаю здоров'я. Найцікавіше, чи може Крим, який раніше був, знаєте, такою воєнним хабом потужним, з яким намагаються росіяни працювати логістично і надалі, чи може Крим стати їхньою слабкою точкою, ахілесовою п'ятою? Хороше запитання, але воно з однієї сторони і просте, з другої сторони воно складним, тому що, розумієте, тут питання... Нам би зараз би треба було би трошки відійти від моменту пошуку в плані війни, де є ахілесова п'ята. Тобто, чому? Тому що є слабі місця в російській армії, є, на превеликий жаль, достатньо сильні. Так, Крим, звісно, він є достатньо, ну, якщо брати зі всіх от зараз територій, які сьогодні є під окупацією, очевидно, він виглядає таким, що його деокупувати виглядає простіше, ніж, скажімо, Луганську область. Це пов'язано з тим, що все ж таки для того, щоб утримувати логістику, ми знаємо їхні сильні і слабі сторони. Так? Тобто, і якщо у нас буде вже абсолютно стабільна і системна можливість тримати Крим, а відповідно всі підходи під вогневим контролем, питання деокупації Криму буде виглядати під питанням часу і скоріш за все, це буде навіть можливо виглядати так, як в свій час було деокуповане місто Херсон. Давайте з вами згадаємо, як це виглядало у 2022 році, як вони тримали потужно місто під окупацією протягом літа, і як вони відважно залишали це місто, розуміючи, ну, під словом відважно, ми ж з вами розуміємо. Жест доброї волі. Він був пов'язаний з тим, що російська армія чітко розуміла, що в них немає можливості утримувати протягом зими логістику, а це означає, що, ну, грубо кажучи, просто-напросто їх будуть винищувати там протягом там тривалого часу, але і в них не буде можливості ні сховатися, ні відповідно тримати оборону. І те ж саме буде стосуватися з Кримом. Тобто можливість тримати під вогневим контролем і основне завдання – знищення не тільки РЛС, не тільки протиповітряної оборони взагалі в цілому. Так, це буде постійний процес, але в першу чергу завдання стоїть знищення логістичних можливостей для того, щоб те, що є вже там накопичено, дуже швидко виснажилося. І я думаю, що якраз Крим в цьому плані виглядає достатньо зручно, але окрім нам потрібна необхідна кількість ракет, які будуть постійно, тобто їх не буде там умовно. Я не буду зараз казати, скільки їх потрібно. В принципі, якщо це є прорахунки, то розрахунки, точніше, то це, можливо, скажуть про це Генштаб, але я думаю, що краще на це подивитися буде. Тобто головний удар завдається ракетами, правильно? Дрони стоять на другому місці. Дивіться, дрони виконують своє місце. Дрони виконали одну із ключових завдань. Вони загнали Чорноморський флот подалі від наших акваторій. І якщо згадати, знову ж таки, 2022 рік, коли Одеса була під ризиком того, що вона буде атакована російськими десантними кораблями, плюс ми мали заблоковані транспортні коридори,
звідси і з'являлися так звані, ну, умовні ті зернові угоди, де Туреччина виступала там своєрідним гарантом, де Російська Федерація була, хочу дозволяє, хочу не дозволяє. Сьогодні, я думаю, ну, коли в останній раз згадували за зернові угоди? Ну, якщо нещодавно, чесно, нещодавно. Нещодавно, так, нещодавно, як те, що вже давно. Як приклад, як модель. Ми говорили це в контексті продовольчої безпеки, як одного з питань, які обговорювалися на саміті миру. Тобто, саміт миру у Швейцарії, він дещо актуалізував це питання, так. Але що стосується саме того коридору, про який ми говоримо, то ви, мабуть, мали на увазі саме про те, що... повернення, мабуть, до зернової угоди. Дивіться, це дуже хороший, яскравий приклад, тому що навіть якщо ми беремо контекст саміту, і оцю ж саму безпеку. Тобто це якраз зернова угода є оцим прикладом, класним, яскравим, як зернова угода реалізовується, от, і як вона може дійсно, хто є основним гарантом. І коли ми просто за неї вже забули, тому що це питання для нас відпало актуальним, і воно виконується. Тобто там, де немає росіян, все добре працює. А чому працює? Тому що у нас з'явилися Магура-5. Тобто, тому що перед цим були потоплені серія кораблів, в тому числі і за дронів. Тобто дрони, це вони виконують певну частину. Але якщо ми говоримо про деокупацію таких територій, і чим більше і складніша спецоперація, вона потребує комплексного підходу. Тобто на дрони стоїть свої завдання, на ракети «Атакам» стоїть свої завдання, на авіацію свої завдання, на спецпризначенців, на десантників стоїть свої завдання. І це тільки в комплексі може дати ефект. Дрони, це вони провели певну підготовку. Ну, сьогодні відсутність Чорноморського флоту в Криму, ну, вона також, по суті, суттєво послабила можливості оборони і тримати під контролем протиповітряну оборону. Тобто почалося з тим, що от в них перші проблеми і ознаки після того, як потопили крейсер «Москва». Тому що крейсер «Москва» якраз їй відповідав, він був основним центром, якраз який здійснював ці всі моніторинги. Зараз у нас мають з'явитися, окрім F-16, ще два літака, які нам подарували в Швеції, тобто це два радари потужних. Тому я думаю, що в цьому контексті ми, звісно... Тоді, як у росіян, таких літаків трошки поменшало, принаймні на два. Тому ми отримуємо... Це, до речі, робота теж дронів. А розкажи детальніше про стратегію. Зачекай, мені здається, це була робота комплексу Петріот. Принаймні, Сполучені Штати підтверджували, що про, один із літаків А-50, про який я зазначила, що саме його збили із застосуванням. Ну, це то, що в польоті, але ж були ще пошкоджені в аеропортах. Ну і я там про Петріот в Краснодарському краї, він ніби дуже далеко розташований, а ракети Петріот літають на 100-102. Ми ж говоримо, один літак був збитий, це то, що ви, а ми ж говоримо, що були пошкоджені серії літаків, які знаходилися саме в аеропортах. І це якраз перші були пошкоджені, а збитий був нещодавно. Mm-hmm. Тобто, чим він був збитий? Ну, кажуть, Петріот, значить, Петріот. Ну, не каже нам різниця, чим збиває. Головне, що збивають. Погоджуюсь, ну так, але пропоную розглянути детальніше, що за стратегія знищення російського ППО в Криму. От ми зазначали, західні аналітики кажуть, це підготовка для більшого застосування і, зокрема, літаків F-16. Чим знищення ППО цього року відрізняється від роботи українських збройних сил в Криму 2023-го? Ну, напевно, тому що у нас з'явилися просто більші можливості. Тому що війна – це не є стала величина, і війна – це кожен день прийняття рішень, це удосконалення засобів. У 23-му році ми не мали великої кількості того, що ми маємо сьогодні. Хоча по кількості нам, в принципі, його все рівно буде мало, але ну, давайте так, 23-й рік, у нас тільки почалися здійснення роботи з Магурами. Да? Наприклад, ті ж самі, тобто надводні безпілотні човни, вони тільки, по суті, були презентовані і тільки здійснювали свої перші спецоперації. Але в кінцевому результаті вони продемонстрували свою ефективність. У нас 24-й рік взагалі він цікавий з тим, що він розпочався систематичним, практично щоденним, а нанесенням ударом по території Російської Федерації, і в тому числі, ну, зрозуміло, Крим ми ще наносимо удари і здійснюємо різні заходи з 2022 року. Але маючи вже відповідно певні засоби і певне переосмислення можливостей, ну, і в тому числі оцінюючи той потенціал, який є в Росії і в Криму, і взагалі по окупованій Донецькій, Запорізькій області, які здійснюють логістику, це дозволяє відповідно підбирати ті інструменти, щоб зараз поки що от здійснювати ті підготовчі процеси. Знову ж таки,
атака на їхні протиповітряні сили оборони, тобто це буде постійний процес, поки вони там будуть знаходитися. Тому що, в принципі, поки ми не займемо паритет в небі, ну, говорити про якісь суттєві там зміни в, на полі бою також буде, ну, скажімо так, це нереально. Ну, це я говорю вже з власного досвіду, тому що я, в принципі, розумію, що, яка робота є в штурмовиків, і якщо в тебе немає повноцінного і потужного прикриття з неба, ну, провести потужну, якісну, круту спецоперацію та ще з мінімальними втратами є неможливо. Ми проводимо вже певні спецоперації, які ми вже частково згадували, але зараз деталізуємо. Головне управління розвідки в своєму телеграмі назвало цю операцію «Тунець по-кримськи». 30 травня ударні морські дрони «Магура Ві-5» знищили на рейді біля окупованого українського півострова два катери класу «Тунець» прикордонного управління ФСБ Росії. Ще два були пошкоджені. Причому опір агресорам не допоміг. Поблизу бухти Вузька вони 32 рази піднімали в небо бойові літаки і гелікоптери, стріляли по українських дронах з гармат і стрілецької зброї, і це не допомогло. Більше у РФ немає 4 транспортно-десантних катерів. Морським торпедам, які начинені вибухівкою, пливуть хвилями і знищують ворожі кораблі. Приблизно 150 років дуже активно вони застосовувалися в Другу світову війну, та Україна стала першою в історії країною, яка не лише дала торпедам мозок, очі і радіокерування, а й створила флот морських дронів. Є відомі безпілотники Sea Baby від Служби безпеки України. Є і Магура В-5, ударний дрон українського виробництва від Головного управління розвідки. Магура може патрулювати, вести розвідку, пошуково-рятувальні роботи, протимінну боротьбу охорону морського флоту. Перше в бою її було застосовано торік у травні. Вона успішно вразила розвідувальний корабель Чорноморського флоту Росії Іван Хурс. Ці дрони неможливо купити в інших країнах. Виробництво локалізоване, керують ними через супутниковий зв'язок бійці спецпідрозділу ГУР Груп 13. Всього лише за рік застосування цих дронів знищено та пошкоджено більше десятка російських кораблів на загальну суму понад 200 мільйонів доларів. А загальний збиток Росії від Магур – понад півмільярда доларів. Пане Олександре, але ми ж не зупиняємось і вдосконалюємо постійно ці дрони Магура. В тому числі зараз їх оснастили ракетами класу повітря-повітря і системою самонаведення. Наскільки ефективним є таке вдосконалення, такий апгрейд? І як це рішення, воно може допомагати вражати нові цілі? Справа в тому, що завдання зараз у цих ракет – це в першу чергу знищувати авіацію, тобто, в першу чергу, це гелікоптери, які покликані, ну, які Росія використовує для того, щоб знищувати Магура В-5. Це тобто, для захисту? Ну, основне завдання – це, в першу чергу, для захисту, тому що, літаючи на тих же самих гелікоптерах, ну, тобто, там же пілоти також усвідомлять, що в них бути ураженими достатньо високі ризики. Угу. Були випадки, тобто, там один ж Магура, в принципі, застосував вже був ту ракету, я зараз, правда, не можу сказати, наскільки він був вдалий чи не вдалий. Ну, і росіяни потім показали, що один вони також знищили. Тому що тут же ж, знову ж таки, це ж не те, що дрон припливає, і він один виконує всі задачі. Ні, в нього, у кожного, відповідно, дрона, вони ж, якщо і пливуть на завдання, їх, ну, їх може бути декілька. Їх може бути, ну, тому що там, відповідно, є своя, відповідно, тактика. Один і прикриває, інший вражає. Може, декілька, тобто, але такий функціонал і таке удосконалення, звісно, воно просто створює вже більше можливостей для здійснення виконання тих чи інших задач. В першу чергу, і удосконалення це буде достатньо не останнє. Я думаю, що це вже буде постійний процес, тому що наша війна, вона потребує постійного навчання, постійних пошуків нових інструментів. Чому? Тому що є такий ще ефект неочікуваності. І коли, наприклад, росіяни, вони ж не дурні, і розвідка в них працює, вони також вивчають. Зрозуміло, вони не знають всіх тонкощів, але вони розуміють, що, от, наприклад, вже з'являється, відповідно, Магура В-5, який буде вже використовувати в тому числі і функції ППО. Ну, вже зрозуміло, вони вже будуть шукати, які, відповідно, свої якісь інструменти протидії. Ми, розуміючи, що вони це будуть робити, будемо готувати нові сюрпризи.
Це ми говоримо з точки зору те, що ми сьогодні розробляємо, і, в принципі, наші технології, я думаю, вже стали в цьому частині пріоритетом. І буде, знову ж таки, стояти задача, вже виходячи з тих можливостей, якої номенклатури зброї ми будемо ще мати з боку наших західних партнерів. А чи бачите ви спроби росіян скопіювати український досвід? Чи створюють вони щось схоже? І коли анонсували вони створення? От, пам'ятаєте, відповідь? Можливо, 2002 рік або і торік, 2023-го, якийсь із морських дронів намагався вразити міст через Дністровський лиман. Було справно, вони десь на днях щось подібне там намагалися продемонструвати. Принаймні, в сюжетах на федеральних каналах таке відео було. Але наскільки це унікальна чи вдала розробка, ну, це можна буде оцінити тільки після цього, як ми це побачимо відповідно і в дії. Ну, тобто те, що вони будуть це робити і намагатись копіювати, намагатись шукати якісь відповіді, в цьому ми можемо з вами не сумніватися. Наша перевага в тому, що ми на декілька кроків вперед. Але бути вперед, це, ну, росіяни дуже, на жаль, для нас вони вчаться. От, наприклад, коли ми застосовували FPV-дрони в 22-му році, да, і ще на початку 23-му, це була наша перевага. Вони перейняли цю технологію, і сьогодні вже це в нас також проблема. Вони ще використовують проти нас крилаті авіабомби. Це велика проблема, відповідно, для наших військ. Ну, тут вже, відповідно, інші способи, ніж мати потужну авіацію, яка буде бачити далі, і плюс систему контролю повітря для того, щоб знищувати їхню авіацію в небі ще на території Росії, у нас інших варіантів для того, щоб вирішити ці задачі, у нас, відповідно, немає. Тобто це, що таке війна, це постійне змагання логістики, ресурсів, а також наукової, технічної думки, інженерної думки. Це так було, так є, і на превеликий жаль, так буде і далі. Я пропоную зараз повернутися до успішних ударів, які уже значно прорядили кримську протиповітряну оборону, і поговорити про це з Іваном Тимочком, військовослужбовцем, головою Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, який в ці хвилини приєднується до нашого ефіру. Вітання вам. Вітаю, слава Україні, товариство, радий вас Героям бачити. Героям слава, взаєм. Героям слава, пане Іване. Тож, для чого Україна зараз розчищає шлях собі? Таким чином ми готуємося, знищуючи російську протиповітряну оборону на окупованому півострові, до більш масового застосування безпілотників? Чи ми проріджуємо її, щоб краще застосовувати ті ж винищувачі F-16 на перспективу? Насправді тут є ряд цілей. І від, скажімо, зрозумілих в стратегічному плані, це те, що ви сказали, звільнити повітря від, власне, контролю ворожої авіації чи її прикриття системами протиповітряної оборони. Це зрозуміло. Другий момент – знищення систем протиповітряної оборони в Криму змушує ворога на південному напрямку знімати з інших об'єктів чи з інших територій системи протиповітряної оборони, перевозити в Крим, а це навантаження на логістику, це створення більших плям на інших напрямках, де системи протиповітряної оборони пропускають, а з урахуванням того, що величезна територія Росії не дає можливість при тих навіть наявних засобах систем протиповітряної оборони дальньої в плані С-300, С-400, С-350 достатньо, скажімо, плотно закривати повітряний простір Росії, зрозуміло, що будь-яка знищена установка, вона дає позитив. Вона, крім цього, якщо ми беремо системи протиповітряної оборони в Криму, ворожі, які знищуються, це і політичне питання, оскільки ми знаємо широкомасштабне вторгнення ворога, яке ми зараз вважаємо вже таким базовим чи кінцевим результатом 2014 року. Ми ж пригадуємо, що перше, куди зайшли російські війська і де вони намагалися, власне, по всій Україні розсунути свою руську вісну, як вони це називали, це був Крим. І Крим – це була перлина, якби, злету на короні Путіна під час його злету по окупації території України, як він думав. І, звичайно, що акцент на Крим – це
демонстрація неспроможності Путіна захистити і тих росіян, між іншим, які масово заїхали у Крим, оскільки вони мали гарантії від російської влади, що їхнє там життя буде захищеним, стабільним. Це і політичний удар, оскільки увага завжди була прикута до Криму на міжнародній арені, і ми знаємо, що навіть завжди, що Мінські угоди, що ряд інших якихось політичних навіть чи процесів, які акцентувалися, чи які мали розпочинатися, чи обговорення навіть просто в медійному просторі, чи як варіанти обговорення якихось залагоджень війни між Україною і Росією, завжди Крим ставився на перше місце, але завжди Кримом Росія акцентувала, що це півострів, який вона 100% контролює, який 100% вона тримає під своїм контролем і про нього навіть зась говорити. Тоді, як ми зараз бачимо, що ситуація діаметрально проміняється, а якщо враховувати, що система протиповітряної оборони в Криму по великому рахунку поступалася тільки системі протиповітряної оборони Москви і Московської області, то звичайно, що будь-які знищення систем протиповітряної оборони у Криму, вони завдають серйозних збитків власне російському військовому окупаційному корпусу, який знаходиться в Криму. А якщо ми враховуємо, що в Криму ряд аеродромів, авіація, з яких ворожа надає підтримку з повітря наземним силам росіян на материковій окупованій території України, то ми розуміємо, що в такий спосіб і послаблюється власне і військова компонента ворожих сил на південному напрямку України. Ну і окрім цього, територія Криму – це територія України, яка завжди була і визнавалася на міжнародній арені. Тобто це той напрямок, де ми навіть перші атакамси могли застосовувати, коли стояли масові обмеження на їх застосування, скажімо, по військових цілях на території Росії. Тоді як Крим перебував у межах досяжності навіть перших прототипів атакамсів, які ми отримали. Я вже й не кажу, що були спроби і використовувати ті ж самі і хаймарси, також ми знаємо реактивні снаряди, і ми знаємо, що були спроби за стосування на цьому напрямку і опробовані ті ж самі системи реактивного залпу вогню українські, ті ж самі ракети «Верба», наприклад. Чому там? Ну, бо це зрозуміло. Це була територія України, військові бази, які перебували під контролем свій час до окупації України. Ми знаємо там, де розташовані безпосередньо військові бази, які об'єкти, як може використовувати ворог, їхні слабкі і сильні сторони. Тому і, власне, обробка російської системи протиповітряної оборони і російські арсенали, які там знаходились, звичайно, це було в пріоритеті і є в пріоритеті в плані Криму. І окрім цього, це дуже добре нам допомогло, скажімо, і відігнати російський флот від узбережжя Чорного Криму в Чорному морі, оскільки ці ж самі системи протиповітряної оборони не могли ефективно прикривати російську авіацію, а це в свою російські кораблі, а це в свою чергу дало можливість знищити або підтримувати, скажімо, ті ж самі брандери, які знищували наводні безпілотники, які допомагали знищувати російську морську компоненту. Ну і, напевне, і також ми маємо додати і той момент, що південь України – це напрямок, який потенційно обговорювався як один з тих, де українські війська при наступі можуть досягнути успіху, оскільки там досить ускладнюється логістика, скажімо, підтримки наземних сил і російських військ, якщо вдасться знищити, або якщо постане потреба знищити Кримський міст. Ми знаємо, що і крім цього, що найважливіше для нас, напевно, що Росія намагається затягнути туди С-500 і навіть прототипи, про те, що говориться системи протиповітряної оборони. І це, знову ж, за тим, напевно, слідкують і пильнують. І якщо вдасться знищити такий комплекс, ну, ми можемо говорити, що і моральний, і військовий, і політичний
удар буде нанесено по всій російській військово-промисловій машині. Звичайно, що окрім цього, пригадуємо з вами той момент, що Крим розглядався росіянами як твердиня для спротиву українським військам, коли розглядалося питання наступу, скажімо, з правого на лівий берег Дніпра. Тут ми багато під час широкомасштабного вторгнення, власне, з Криму. Крим був це один з напрямків, з якого ворог намагався окупувати південну територію України. Тому, звичайно, що в цьому працюють і будуть працювати наші системи протиповітряної оборони. Але і не забуваємо, що буквально недавно в Білгорщині, з якої велися обстріли по Харкову, Харківщині, теж було знищено декілька систем протиповітряної оборони, власне, С-300. Звичайно, що ворог, напевне, вже точно притягнув заміну на їх заміщення, але це в будь-якому випадку в загальній мережі, в загальній системі систем протиповітряної оборони, це є удари. Тим паче росіянам зараз майже неможливо будувати нові системи, оскільки все-таки вони теж мають багато імпортних компонентів. І в умовах санкцій це надзвичайно важко поповнювати чи навіть закривати потребу, нехай навіть і нелегальним шляхом. Вашої розповіді про спроможності будівництва. Хотів би уточнити таку річ про масштаб. От ми наводили на початку нашої розмови такі цифри, що Збройні сили України вразили 15 російських систем ППО в Криму, знищені десятки пускових установок, 15 РЛС і понад 10 пунктів управління. Настільки це багато і настільки це значна шкода. І чи можна це порівняти? От, зокрема, президент Зеленський заявляє, що Україні потрібні 7 установок ЗРК «Петріот» для того, щоб зробити більшу безпеку українського неба. Чи можна це співставити із цією потребою, що Україна знищила у Криму такий масштаб, який би дозволив нам закрити значно небо? Мали би ми такі потужності? Захистити небо вдасться, коли буде загальний комплекс систем радіоелектронної боротьби, систем протиповітряної оборони дальньої, середньої і близької дії, бо «Петріот» – це важливо, але і також потрібні якоїсь системи середнього радіусу, які самі мають прикривати «Петріот» від загроз. Там загальний комплекс і авіація, тобто казати про те, що тільки одними «Петріотами» вдасться повністю закрити небо, на жаль, не можна. Але з іншої сторони, знищення таких систем протиповітряної оборони противника – це не просто знищуються системи, установки, пускові платформи, це знищуються і екіпажі, і обслуговуючий персонал, який поновити надзвичайно важко, а інколи і неможливо, оскільки це унікальні навики, оскільки це обладнання перебуває в системі режимності таємно, секретно. Тому, скажімо, навчити масову кількість людей і тримати їх за межами таких систем теж дуже, дуже складно. Тому, як правило, таких фахівців готують безпосередньо до кожного комплексу. Ну, плюс там резерв, але він не є настільки великим. І коли йдуть втрати масові, це дуже важко закрити власне обслуговуючим персоналом. Я вже не кажу про те, щоб удосконалювати фаховість власне безпосередніх і не тільки військових, а бо там же ж також багато є інженерів, і технологів, інструкторів, які цим займаються, і прикриттям, і життєзабезпеченням цих комплексів. Там же ж так само взаємодія і з розвідкою йде, і з авіацією. Так що казати тільки про матеріальну шкоду – це добре, але варто й наголошувати на тому, що втрачаються фахівці, яких Росія або взагалі не зможе поновити, або поновляти її буде надзвичайно важко. Тобто от знищення цих комплексів – це, мабуть, одна із найважливіших речей, правильно? Що передусім має бути націлена Україна на ППО, а потім уже на особовий склад, бо його буде легше без цих систем вразити. На все в комплексі. Тут не можна... Так. Так, тут не можна просто... Щоб була вражена така система протиповітряної оборони, має спрацювати розвідка,
наземна, це має спрацювати з перевірено супутниковими засобами контролю зв'язку, навіть наземними силами. Це має бути агентурна мережа, яка підтвердить, що це, скажімо, не бутафорні комплекси, а реальні, слідкувати за їхніми переміщеннями, потім надати підтвердження, чи навіть бути на відстані, щоб проводити коригування, якщо є промахи. Це також і, власне, наземні сили, які прикривають нашу систему, засоби знищення, їхні маневреність їхнього шляху, проходу, обходу ворожих систем прикриття. Це настільки комплексна, погоджуюсь з колегою, настільки комплексна і величезна операція, яка потребує насправді десятків людей і годин розрахунків, причому настільки точних, що ідеальних, що інколи воно, напевно, не поступається якимось математичним розрахункам під час проведення якихось серйозних дослідів. Це серйозна робота, де залучається дуже багато фахівців, вже не кажучи знову ж про те, щоб приховати, зберегти свої системи пускові, своїх, оскільки ворог теж зразу намагатиметься надати відповідь, тобто щоб не була свого роду і спрацьована ворожа контрбатарейна робота. Це складний комплекс, і про нього можна дуже довго говорити. Ну, ми віримо і знаємо, що і в майбутньому побачимо ще більше таких вдалих операцій Збройних сил України. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. З нами був Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів, сухопутник військ Збройних сил України. Пане Олександре, Росія змушена постійно зараз тепер поповнювати свої запаси ППО у Криму, тобто вони продовжують перекидати там їх через Кримський міст, підвозять на окупований півострів, але ж вони їх звідкись знімають, з якихось інших своїх напрямків. Відповідно, які перспективи це відкриває перед Україною зараз, як ми можемо скористатися тим, що десь у російській протиповітряній обороні з'являються прогалини? Ми бачили з вами, наприклад, гарну кількість знищених НПЗ. Ну, це один з таких прикладів. Три дні не могли загасити базу в Азові. Тобто, якщо десь щось відкривається, тобто ми, по-перше, можемо вже визначити, наскільки важливі для них ті чи інші об'єкти, і керуючись словами Кирила Буданова, тобто наше ж завдання також переносити бойові дії на територію Російської Федерації. Тобто в такому випадку ми, до речі, ще не тільки перша країна, яка зараз ефективно взагалі створила новий тренд використання морських дронів. По суті, це вже нове слово, да, у військах. І я думаю, що якраз країна НАТО будуть це дуже сильно перебирати. Наш досвід, на превеликий жаль, не тільки країна НАТО. Ну, але повертаючись до вашого запитання, ми перша ще країна, яка по суті, б'є по території Російської Федерації, тобто зі всіх тих країн, які постраждали від агресії Російської Федерації, не було такої жодної. Більше цього, ми ж з вами бачимо, наскільки країна НАТО до цього ставляться дуже так... З пересторогою, але... З великою застереженням. Але ми розмиваємо червоні лінії, ми просто показуємо, що ті червоні лінії здебільшого є бутафорними. І в даному випадку послаблення, відповідно, в тилу їхніх протиповітряних систем дає нам можливість маневрено, тобто використовувати, знову ж таки, в тому числі наші безпілотні системи. Знову ж таки, я сьогодні на початку програми згадував не менш успішні спецоперації Головного управління розвідки Міністерства оборони по нанесенню ударів по російських аеропортах, що також змушує стратегічну авіацію переміщати ще далі від кордонів з Україною. Переміщаючи їхню стратегічну авіацію, вони вимушені навіть для того, щоб зробити ці масовані ракетні удари, до речі, вони ж меншими стали, погодьтеся. А це вже... Ну, слухайте, якщо довше летіти, більше втомлюється, менше ракет. Зношеність, ви правильно, зношеність відповідно ресурсів. Тобто ті ж самі літаки стратегічні, вони ж потребують відповідного обслуговування. Обслуговування не дешеве, а відновити їх новою авіацією, у них сьогодні такої можливості немає. Тобто це, знову ж таки, ми говоримо про комплексні підходи. Ну, війна – це не є лінійні сьогодні процеси, і ми повинні також відповідно до цього підходити. Ну, десь з такою, будемо навіть сказати, певним креативом, тому що ворог наш, на превеликий жаль, він більше від нас кратно, і ще до того всього має геополітичну поки що ще вагу з рахунок незрозумілої кількості ядерної зброї. Дуже органічно до нашої компанії зараз приєднується Богдан Долін, це авіаексперт. Пане Богдане, вітання вам.
Вітаю. Якраз почали говорити про те, що ми потихеньку, так би мовити, відтісняємо і зменшуємо кількість та інтенсивність масованих ударів Російської Федерації, які здійснюються з стратегічної авіації, тим, що наносимо успішні удари по аеродромам у російському тилу. Скажіть, будь ласка, як це працює? Поясніть нам цю систему, коли пілотам доводиться летіти довше, і чому зараз деякі тушки, на вашу думку, оснащують меншою кількістю ракет, ніж раніше? Да, дивіться, тут насправді є декілька комплексних питань. Перше і ключове питання – це якраз зменшення ресурсу, який витрачається літака, і за рахунок цього відбувається зменшення боєкомплекту. Тобто ми бачимо, що вони стараються все ж таки виконувати польоти з зарядкою десь близько 50%. Тобто якщо літак носій може нести там 8 або 6 боєприпасів, то, як правило, він несе не більше, ніж 4. Ось. Це дозволяє економити певний ресурс з однієї сторони, з іншої сторони зменшувати ці інтервали між обслуговуваннями. І це, в першу чергу, призначено для того, щоб продовжити термін експлуатації даних літаків. Ось. Друга дуже важлива компонента даного питання – це якраз дальність. Тобто, чим далі літаки знаходяться, більше години необхідно бути в повітрі. І це, звісно, призводить до того, що ці літаки потребують додаткових різних регламентних робіт, обслуговування, в тому числі додаткового відпочинку екіпажів, а це означає необхідно більше екіпажів для експлуатації той самої кількості літаків. Тобто це все збільшує так званий цикл використання літака, а зі зменшенням боєкомплекту, який вони за один заход беруть, воно зменшує загалом загальний залп. Тому що, це якщо ми говоримо про повітряну компоненту, тому що дуже важливим складовим загального залпу, у них раніше був Чорноморський флот, це морські ракетоносії, частина з них вже була знищена, а частина була перебазована до інших портів Чорного моря, набагато далі від Криму. Це, в принципі, обмежило можливості до використання цих носіїв з точки зору запуску, адже інфраструктура для перезарядки і літаків, вона знаходиться лише на окремо взятих аеродромах. Так само інфраструктура для перезарядки відповідними крилатими ракетами морських ракетоносіїв, воно теж має свої певні обмеження. Тобто ця інфраструктура була створена в портах Криму, але не була створена в інших портах Чорноморського флоту. Богдане, розкажіть, чи роблять росіяни, російське військо висновки з українських операцій? Я от, зокрема, поглядаю на їхні так звані військові телеграм-канали, і там пишуть, що і варто накриття будувати для літаків, і то варто, і це варто. Але чи реагують вони на це? Чи виносять якісь уроки? Ну, дивіться, ми бачимо, що обидві сторони насправді достатньо активно реагують. Тобто, фактично, при появі будь-якої нової технології проходить, як правило, від одного до двох, іноді трьох місяців, і знаходиться, умовно кажучи, технологія, яка ці види захисту, вона долає. Тобто, навіть будування укриттів, воно ефективно, наприклад, проти невеликих дронів, але воно має невисоку ефективність, наприклад, проти дронів, які використовують боєприпаси з так званим ударним ядром. Або, наприклад, коли використовується декілька дронів, які б'ють по одній цілі. В принципі, один дрон може пошкоджувати, наприклад, дах ангару, а другий вже безпосередньо ту техніку, яка в ньому схована. Ось. Так само це стосується і інших видів ураження. Наприклад, якщо ми говоримо про так звані сітки, різні ангарні укриття, то вони є абсолютно неефективними, наприклад, проти запусків балістичних або крилатих ракет, які мають достатньо великий радіус ураження, а також велику потужність вибуху, і тоді такі засоби захисту, вони, в принципі, є неефективними. А ось ці малюнки, котрі ми періодично бачимо, зображення літаків, які малюють на аеродромах, на злітних смугах, такі були і на Енгельсі, і на тій Савослейці, уже горизвісній. Вони допомагають? Да, дивіться, якщо говорити про використання таких малюнків, насправді вони все ж таки мають певну доцільність. Тобто ми бачимо, що сучасні супутникові технології, вони достатньо детально дозволяють відрізнити реальний літак від намальованого. Разом з тим є так званий період, протягом якого можна отримати ці дані, і він, як правило, є достатньо тривалим. В деяких випадках кілька годин, а зазвичай це може бути навіть декілька днів, коли ці дані можна через відповідні канали отримати. Ось друга важлива складова щодо таких зображень, то
наприклад, деякі види озброєнь, в тому числі ракети Storm Shadow, вони мають спеціальне обладнання, яке донаводить ракету вже на фінальному етапі підльоту. Тобто вони мають певні оптичні канали, які порівнюють зображення з зображенням цілі в базі. І, звісно, такі малюнки вони можуть певним чином дані ракети збивати або погіршувати їх точність під час нанесення удару. Тому для деяких завдань це може бути доцільним, але на сьогоднішній день, в принципі, всі дивляться вже в сторону так званих трьохмірних повнорозмірних моделей. Тобто є сучасні лазерні станки, які дозволяють спинопласт та інших засобів фактично вирізати повнорозмірний корпус літаків та іншої техніки. Богдане, українські сили оборони, вражаючи систематично сили протиповітряної оборони в окупованому Криму, ймовірно, готуються до застосування винищувачів F-16. І ми нерідко у нашому ефірі цікавимося прогнозами наших експертів з приводу того, чи стануть ці винищувачі довгоочікування саме тим геймчейнджером, який, власне, вирішить і наблизить питання звільнення окупованого півострова в тому числі. Тут часом думки фахівців, вони розділяються. А що з цього приводу думаєте ви? Ну, дивіться, для ефективного використання авіації і авіаційної будь-якої платформи необхідно мати два важливих компоненти. Перший компонент – це можливість долітати до рубежів пуску того чи іншого озброєння. Тобто це означає, що система протиповітряної оборони ворога має бути або знищена, або принаймні настільки послаблена, щоб вона не створювала серйозних загроз для тієї чи іншої авіації. Друга важлива складова, звісно, це наявність певних боєприпасів, які можуть виконувати поставлені завдання. Тобто тут мова може йти про відповідні авіабомби певної дальності, ракети, ось, і їх, звісно, кількість. Тобто якщо мова йтиме про постачання десятків типів боєприпасів до даних літаків, то, на жаль, говорити про геймченджера не доведеться. Якщо мова йтиме про так звані суттєві партії, тобто це сотні ракет або сотні, а краще тисячі тих чи інших видів боєприпасів, то це насправді може дозволити достатньо суттєво змінити ситуацію, але все ж таки повертаємось до першого пункту за умови, що система протиповітряної оборони ворога не зможе ефективно протистояти. Тобто, якщо ми говоримо про Крим, то ті заходи підготовчі ми вже, в принципі, бачимо. Це вибивання систем протиповітряної оборони ворога тими ресурсами, які нам передаються. Ось раніше в такій кількості ми в тому числі не могли їх знищувати, тому що ці види озброєнь не передавались. Якщо говорити саме про Крим, то там місць для дислокації таких систем протиповітряної оборони не так багато. Ось сам півострів, він не є таким достатньо лісистим, що в принципі робить дуже ефективну можливість розвідки і супутникової з високою точністю знаходити ці системи, а обмеженість місць для розташування також робить фактично неможливим достатньо швидку передислокацію або кількість варіантів, де ці системи можуть переміщатися, щоб відійти від можливих зон ураження. Тобто, фактично, Крим – це ідеальне місце, де можна фактично як в тирі розстрілювати ці системи протиповітряної оборони. Ну, слушно, насправді слушно, пане Богдане, тому будемо сподіватися, що наші партнери, вони будуть рішучими у цьому питанні і передадуть нам достатню кількість винищувачів F-16, на які ми чекаємо. Дякуємо вам, з нами був Богдан Долін, це авіаексперт. Олександре, от повернемося на завершення нашої розмови до питання деокупації Криму. Деокупація Криму і зосередження на цьому питанні українських збройних сил, які стратегічні цілі вирішує у цій війні? Для початку те, що ми прибираємо з військової компоненти, мало би прибрати один з потужних плацдармів російської армії, який сьогодні використовується ефективно для підтримки можливості на півдні України. Політичну складову також не треба забувати. Ну і деокупація Криму – це, відповідно, можливість етапно відновлення і брати під вогневий контроль акваторії Азовського моря, а, відповідно, таким чином формувати майбутні угрупування і майбутні операції, які дозволять, відповідно, далі виконувати завдання по деокупації інших територій, зокрема Донецької області частина, ну, тобто прибережної, відповідно, Запорізької. Тут комплексне питання. Це якщо ми вже говоримо з точки зору військової компоненти. Так? Тому що ми ж з вами знаємо, що велика частина перекидується, відповідно, вантажів через Азовське море. Це, відповідно, потрібно брати і можливість блокувати, можливість заходу в Маріуполь, відповідно, в Бердянськ. Ну і, знову ж таки, тобто вже знищувати, в тому числі і з території Криму,
ту логістику, яка створювалася окупаційною російською владою на території, знову ж таки, Донецької, Запорізької і, здається, ще Херсонської області. І четвертий момент – це, знову ж таки, убезпечення тої ж самої Одеси, Одеського регіону, тобто від з боку можливості нанесення оцих ракетних ударів, ну, принаймні, зменшити їх кількість, тому що Крим також використовується як територія, з якої здійснюються ракетні атаки по території України, зокрема, знову ж таки, по тих регіонах, які я сказав. Це Вінницька, це Одеська область, це, відповідно, Миколаївська тощо. Так, дякую вам. І примітну річ заявили ще буквально днями Військово-морські сили України про те, що росіяни в Азовському морі вже тримають частину свого флоту, бо вважають його відносно безпечним, бо вони контролюють Керченську протоку. Це буде тимчасове явище, це якраз та завдання, розблокувати це і, очевидно, поповнити харчові запаси чорноморських і азовських бичків. Так, дякуємо вам за участь у нашому ефірі. З нами був Олександр Антонюк, військовослужбовець Збройних сил України, а також політичний консультант. Дякуємо вам. А далі ми поговоримо про те, як Україна продовжує конфіскувати майно зрадників України. Сальдо, Балицький, Табачник, Янукович. Всі ці люди, вони мають на території України величезні статки, які можуть і мають працювати на українську державу. Адже в Україні триває націоналізація майна колаборантів та проросійських партій. Зокрема, заборонили партію «Наш край», а її майно передадуть державі. Таке рішення ухвалив 8-й апеляційний адміністративний суд на підставі документів СБУ про підривну діяльність партії. За даними руху «Чесно», частина політики від «Нашого краю» перейшла на сторону окупантів на Донбасі та очолила окупаційні органи влади. Також за рішенням Вищого антикорупційного суду націоналізовано майно колаборанта Євгена Балицького на загальну суму понад 120 мільйонів гривень. Серед вилучених активів – київська компанія, яка займається ремонтом літаків. Решта націоналізованого майна перебуває на окупованій частині Запорізької області, де Балицький, власне, очолює окупаційну адміністрацію. Це 5 легких літаків, 3 квартири, будинок, земельні ділянки та автомобілі. Детальніше про це поговоримо із юристом і аналітиком Інституту законодавчих ідей Тарасом Рябченком. Пане Тарасе, вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю. Пропоную почати із того, от будь-який крок має бути в межах закона і права. Ми розуміємо і на інтуїтивному рівні, що негідники мають бути покарані. Але яким чином зробити так, в яких правових підставах провести цю конфіскацію? Насправді, якщо ми говоримо, наприклад, про пана Балицького, то його конфіскація його активів відбулася відповідно до закону України про санкції, а саме до нього було застосовано санкцію у виді стягнення активів дохід держави. Для цього Міністерство юстиції України підготувало позов, подало його до Вищого антикорупційного суду. Як в цьому позові воно обґрунтувало те, що Балицький вчинив дії, які суттєво впливають на територіальну цілісність, суверенітет і недоторканність України. Фактично, вчинення таких дій, конкретно в контексті пана Балицького, ми можемо говорити про те, що він очолив адміністрацію на тимчасово окупованій території Запорізької області, плюс він фінансував створення різних органів влади на тимчасово окупованій території. Також сюди ж належить і організація ним референдуму. Фактично всі ці дії мали наслідком те, що до нього було подано позов до суду, і як наслідок його активи були конфісковані. До того ж, не тільки активи, які належать йому безпосередньо, а і активи, якими він володіє через батька, дружину, сина, тобто умовно всі ті активи, якими він може розпоряджатися. Оце дійсно і компанія в Києві, як ви вже зазначили, і літаки, і там нерухоме майно, автомобілі, транспортні засоби. І варто зазначити, що подальшому, якщо щодо там київської компанії, так, фонд держмайна вже буде вчиняти певні дії, щоб її перереєструвати за державою, то щодо активів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, ми розуміємо, що фактично управління ними державою вже буде можливим після деокупації цих територій, адже ну, фактичного доступу до них немає. Але от щодо пана Балицького, перед тим уже і щодо Сальдо, щодо інших колаборантів, оце застосовано фактично санкцію у виді стягнення активів. Для цього, звісно, перед тим на них було накладено блокування,
От, Служба безпеки України надала відповідні докази їх незаконної діяльності, плюс фактично всі ці підстави стали тим, що активи були вже конфісковані. Якщо ми говоримо, наприклад, про партію «Наш край», то тут уже правові підстави і механізм, він абсолютно інший. Тобто там уже, знову ж таки, дієвою особою є Міністерство юстиції України, але воно подає, готують матеріали, подають адміністративний позов до Львівського суду, Львівського 8-го окружного адміністративного суду, який знаходиться у місті Львов, Львів. І, відповідно, подаючи, збирається інформація про те, що ця партія здійснювала незаконну діяльність. В цьому контексті важливо те, що вона, якимось чином, вона або її члени цієї партії виправдовували, або ж заперечували той факт, що там агресія щодо України відбувається. Ці факти всі збираються, і Міністерство юстиції подає, відповідно, готує адміністративний позов, і сам уже суд вирішує той факт, що якщо визнається рішення про заборону цієї політичної партії, то наслідок цього є в тому числі і передача всіх активів, які знаходяться на балансі цієї партії, в Україну. Тобто це не лише заборона як така, тобто розпуск політичної партії, припинення діяльності всіх осередків цієї політичної партії тощо. Ні, це в тому числі і також всі ті активи, які були на балансі партії, вони також будуть переходити в державу. І от одним останньою цією політичною партією стала дійсно партія «Наш край». От це вже 19-та по рахунку партія з початку повномасштабного вторгнення. Тобто держава, розуміючи той факт, що не може діяти на її території партії, яка будь-яким чином сприяє агресії. Це неможливо, і фактично було прийнято відповідні зміни в закон, зокрема в закон України про політичні партії, і уможливили правовий механізм, як вже зазначено на початку, того, що ці активи вже подальше будуть передаватися державі. Пане Тарасе, а поясніть нам, будь ласка, трошечки простіше, що відбувається із тим майном, яке ми можемо забрати, конфіскувати і продати згодом. Тобто те майно, яке, наприклад, знаходиться на підконтрольній території України. Як відбувається цей процес? От припустімо, що ми з Віталієм собі в складчину вирішили купити квартиру у Києві, яка раніше належала. Ну, у Балицького в Києві немає, здається. Я дивилася там. Я вже цікавилась питанням, що ну, жартую насправді. Сальдо були квартири, але їх вже продали. В Одесі вже продали, вже продали. Вже ми з тобою на узбережжі не купимо. Але, ну, уявімо, що ми з Віталієм, моїм колегою, претендуємо на квартиру конфісковану, наприклад, Віктора Януковича. Не впевнена, що вона є там конфіскована і продається. Це майно тепер належить державі. От як ми можемо, якщо, припустимо, у нас з Віталієм є на це гроші, купити цю квартиру? Насправді механізм тут простий. Спочатку, ну, і простий, і складний водночас. Перш за все, держава конфісковує ці активи. Рішенням суду, уже фінальним, вже є рішення про конфіскацію. Це рішення, воно в цьому рішенні міститься перелік тих активів, які конфісковані. Вони вже, це рішення потім передається до фонду держмайна. І фонд держмайна має спочатку вчинити відповідні перереєстраційні дії. Тобто подивитися, щоб на майно не було накладено жодних арештів, щоб майно не було там в якихось заставах, щоб майно було, умовно кажучи, чистим, і відповідно воно перереєстровує це в державу. Потім фонд держмайна вже відповідно до процедур своїх, тобто це приватизація, оренда або в інший спосіб, вирішує, що робити далі. Логічним чином фонд держмайна, після того, як актив перереєстровано і він вже готовий до продажу, виставляє його на платформі «Прозоро продажі», фактично. І тому актив вже продається, і вже кожен бажаючий може придбати, і ви в тому числі, можете прийти, побачити на цей аукціон і вже, відповідно, взяти участь у придбанні цього активу. Так, дійсно, відбулося ось з двома квартирами, одна із яких належала Шелкову, а інша належала Володимиру Сальдо, і ці активи вже було продано. От. І фактично таким чином ви можете брати в цьому участь. Звісно, активи самі по собі, вони є непростими. Це, ну, скажімо так, про це треба говорити, тому що на них можуть бути накладені кримінальні арешти, а це все час. І відповідно, одномоментно, да, з моменту передачі, з моменту прийняття рішення до моменту того, що актив уже продано, проходить досить такий чималий період часу, тому ми можемо бачити, що зараз є статистика, що вже майже 50 рішень ухвалено щодо активів, а якщо вже ми говоримо про те, що вже як ці активи вже почали приносити доходи в державний бюджет, так, то тут цифра скромніша від того, що могло бути. Але це, з одного боку, це складнощі, які є, а з іншого, це
це те, що ми діємо в межах чинного законодавства. Тобто ми не свавільно забираємо в когось майно. Ні. Ці особи вчинили дії, які суттєво впливають, які шкодять нашому суверенітету, територіальній цілісності. Відповідно, їхнє майно має бути стягнуто, в той же час ми діємо в правовому полі. Ось варто уточнити, я вдаруся в нашу розмову, про критерії визначення колаборантів і конфіскація їхнього майна. Чи у всіх варто його конфісковувати? Чи, як ви зазначили, особливо велика шкода має бути завдана державі Україна і українському народу? Насправді, дійсно, повинні бути спеціальні підстави. Так, в законі України про санкції, після того, як у травні 22-го року ми прийняли ці зміни, введено нову санкцію у виді стягнення активів, було визначено перелік чіткий підстав, які мають наслідком того, що ці активи вже будуть стягнуті, що ці особи вони вчинили певні дії, які дійсно сприяють там, які дійсно впливають на суверенітет і територіальну цілісність України. Тобто, це не кожна дія може підпадати під дію цього закону. Тобто, тут має бути спочатку блокування активів, накладено як санкція, тобто це накладається Рада національної безпеки і оборони і затверджується, вводиться в дію указом президента або Верховної Ради. І потім уже Міністерство юстиції саме має знайти ті дії фактичні, які підпадають під ці підстави. Тобто, якщо ми там говоримо про Сальдо чи про Балицького, це доволі очевидно, що вони були гауляйтерами, є гауляйтерами. Це топ-колаборанти. От, наприклад, розглянути випадок, власник заправки на окупованої території автозаправної станції, який заправляє техніку окупантів. Насправді, тут вже треба буде більш детальніше розслідувати, як це відбувається. Чи не відбувається, наприклад, він під примусом, умовно кажучи. Тобто, тут вже буде діяльність Міністерства юстиції по вибору. В той же час ми маємо розуміти, що цей сам механізм, він діє лише на період воєнного стану. Законодавець так вирішив, що це лише на воєнний стан. Відповідно, намагатися стягнути активи всіх, це фізично буде просто неможливо. Тому, відповідно, потрібно починати з тих, хто дійсно вчинив такі дії, що вже, фактично іншого варіанту немає, окрім як стягнути їх активи. Наприклад, по тому ж Балицькому, в нього в 2023 році є вирок суду про 15 років і конфіскацію майна. Але цей вирок, він все одно не заважає ввести процедуру по Міністерству юстиції, по Вищому антикорупційному суду. Навпаки, вони ніяким чином не перетинаються в цьому контексті. І, відповідно, держава має вирішувати, на що витрачати свій ресурс. Тобто, якщо бачимо, що там є особа, вона вчинила певні дії, вона має майно, яке знаходиться на території України, на тимчасово окупованих територіях. І от це все разом і має призвести до того, що фактично ці кошти будуть стягнуті і активи будуть забрані в державу і почнуть приносити дохід. Адже ці кошти потім в подальшому будуть спрямовані на відбудову. Якщо ми, наприклад, будемо приймати рішення з приводу там менш важливих осіб, в них будуть якісь мінімальні активи. Тобто, на мій погляд, буде неспівмірним витрачені ресурси держави на те, щоб стягнути ці активи, і сам, наслідки в виді надходжень до бюджету. Але ж питання приватної власності, воно є дуже чутливим, особливо в міжнародних судах. У чому полягають головні труднощі при конфіскації майна та активів, от підготовки правильної конфіскації, доказової бази, що стосується підсанкційних осіб та і зрадників України? Чи намагаються вони, власне, пробувати оскаржувати такі дії української влади у судах за кордоном? Наразі поки що таких оскаржень немає. Тобто позовів до Європейського суду з прав людини, зокрема, поки що подано не було. Були деякі заяви окремих російських колаборантів, російських депутатів чи олігархів про те, що вони будуть іти оскаржувати, але це поки що лише на словах. Для цього, щоб убезпечити себе від цього, держава Україна, по-перше, прийняла цей механізм, по-друге, внесла до нього зміни, коли побачила, що є деякі моменти, які потрібно уточнити, зокрема і для того, щоб позбавити підстав для подальшого оскарження. Тобто, в принципі, держава Україна в цьому плані працює на випередження і намагається, і створює, і функціонує такий механізм, при якому мінімізувати можливість так оскарження цих рішень. Адже, дійсно, ви правильно кажете, це право власності, це найвища цінність, одна з найвищих цінностей, найвище право, яке порушення якого і, умовно, підстави для того, щоб його порушити, мають бути досить вагомі. Найвагоміші, напевно, в якомусь сенсі. Відповідно, в цьому плані держава підходить максимально ретельно. Міністерство юстиції збирає відповідні докази, залучаючи Службу безпеки України, всі відповідні уповноважені органи, які можуть надати докази того, що
їх діяння, цих осіб, воно б дійсно підпадає під оцю суттєву загрозу. Оскільки далеко не кожне діяння так може підпадати під цю загрозу. Умовно, там допис в Фейсбуці навряд чи буде підставою для того, щоб сягнути в тебе в активи. Але в той же час очолення окупаційної адміністрації, напевно, все-таки має бути підставою. Тому ось оцей баланс, і от Міністерство юстиції в цьому плані є хедлайнером, так, воно збирає відповідні докази і як наслідок уже формує ці позовні вимоги таким чином, щоб можна було стягнути і щоб Вищий антикорупційний суд дійсно визнав то, що конфіскація в даному випадку і застосування санкцій у виді стягнення є правомірним. І коротенько, будь ласка, пане Тарасе, яхти, розкішні віли, предмети мистецтва – це те, що зазвичай ці підсанкційні особи, вони їх зберігають, ховають за кордоном. Цього дійсно є дуже багато, і нерухомості багато за кордоном у них є. Як ці процеси, коли ось майно за кордоном, нехай і у країн-партнерів, вони відрізняються юридично? Чи можемо ми його конфіскувати, чи поки що це все на паузі? Точніше, чи можуть наші партнери нам допомогти його конфіскувати? Насправді, поки що таких позовів не було від Міністерства юстиції, що вони подавали до Вищого антикорупційного суду щодо там майна, яке знаходиться, наприклад, в дружніх нам юрисдикціях. Так? Uh-huh. Але, знову ж таки, це момент розвитку. Тобто, в подальшому ми очікуємо того, що такі позови будуть, адже дійсно таке майно є за кордоном, ці розкішні яхти, будинки і воно так далі. Воно дуже дороге, його можна було б продати за дуже великі гроші. Так. І воно б допомогло б в тому числі на відбудову і вже на ті кошти, на спрямування, на знаходження тих джерел коштів, які потрібні нам вже зараз. В той же час ми розуміємо, що це клопітка робота, і це дуже непросто, адже нам мало того, що потрібно буде прийняти рішення всередині країни про конфіскацію, а також його ще умовно апробувати так і подати на виконання на території іншої держави, навіть і дружньої нам. Тому це вже момент на на полі Міністерства юстиції. Міністерство юстиції повинно прийняти всі відповідні, знайти той ресурс для того, щоб подавати. От, але поки що таких не було просто. Будемо тоді стежити. Можливо, це буде наступним кроком нашим і, сподіваюсь, успішним кроком. Так само сподіваємось на прихильність наших партнерів у цих процесах. Дякуємо вам за всі роз'яснення. Це був Тарас Рябченко, юрист, аналітик Інституту законодавчих ідей. Спасибі. Ми продовжимо тему майна і фінансів, однак поговоримо про майно і фінанси українців, котрі є за кордоном, зокрема у Європейському Союзі. У Німеччині можуть урізати соціальні виплати українським переселенцям. Зробити це закликають міністри внутрішніх справ Баварії та Бранденбургу. Вони вважають недоречним обговорювати одночасну передачу ресурсів для підтримки України і виплачувати субсидії військовозобов'язаним чоловікам. Водночас у Міністерстві економіки запевняють, що Німеччина не буде використовувати жодні важелі впливу на біженців, щоб прискорити їхнє повернення до України. Цього року ФРН витратить до 6 мільйонів євро на фінансування українців. Більше мільйона українців знайшли притулок у Німеччині. Після повномасштабного вторгнення Росії вони мають право на соціальну підтримку в розмірі 563 євро на місяць. Пари отримують 506 євро на людину, а діти – від 357 до 471 євро на місяць, залежно від їхнього віку. Німецька держава також покриває такі витрати, як оренда житла, опалення та охорона здоров'я. Тільки уточню, тут не про мільйони йшлося бюджету, а про мільярди. Тим часом у Естонії майже 60% українських біженців працездатного віку знайшли роботу. Цьому сприяло вивчення мови та організація побуту, пише ERR. Загалом, тимчасовий захист в Естонії отримали майже 30 тисяч біженців з України. У Міністерстві економіки відзначили, що українці стають дедалі активнішими на ринку праці, тому що вони врегулювали свої трудові відносини, повсякденне життя та плани на майбутнє. Близько 40% займаються простими роботами, майже чверть з них працюють у промисловості. Це частково пов'язане з тим, що освіта, отримана в Україні, не відповідає вимогам Естонії. Паралельно організовується безпечне навчання. У поляків той час погіршується ставлення до українських переселенців, і 95% підтримують зменшення виплати допомоги біженцям. Такі результати дослідження Варшавського університету та економіко-гуманітарної академії. 61% опитаних хочуть, щоб українці повернулися на батьківщину після закінчення війни. Таким чином, польський ринок сфери послуг уже страждає через відтік українських працівників. Українці їдуть до Німеччини, Скандинавії та Канади за кращими зарплатами. За даними місцевих HR-компаній, у польських готелях важко знайти персонал навіть при зарплаті у 1400 євро. І з 1 липня у Польщі скасовують
отримують одноразову допомогу у 300 злотих для українців та змінюють правила отримання ідентифікаційного номеру ПЕСЕЛ. Ми стільки всього зараз розповіли нашим глядачам. Насправді багато і цифр, і різні країни. Тому потихеньку будемо все це аналізувати із нашим гостем. Сьогодні з нами Ігор Ритирович, політолог та кандидат політичних наук. Вітання вам. Вітаю. Давайте розпочнемо із Німеччини. Все ж таки уряд Німеччини не скасовуватиме поки що та не застосовуватиме ніяких санкцій, не зменшуватиме виплати для українців, для українських біженців, які отримали тимчасовий захист у Німеччині. Їх поки збережуть навіть і чоловіки мобілізаційного віку, тобто все залишиться так, як і було. Але про що нам свідчить, про що нам говорить те, що серед німецького політикуму з'являються такі заклики, що ситуація може незабаром змінитися? Ну, вона може змінитися, тому що ми бачимо зміни власне політичної ситуації в Німеччині. Вибори в Європарламент це демонструють, як і у всій Європі, в цьому європейському Союзі. І ну з певною ймовірністю, наприклад, там на наступних виборах там вони будуть можливо там достроковими, можливо, строковими, можуть бути певні зміни. І зрозуміло, що деякі політичні сили, в основному такого правого спрямування або популістичного спрямування, вони дуже люблять маніпулювати на темі біженців, на темі мігрантів. Тобто, а чому? На це реагує європейський виборець? Дивіться, на це реагує, як мінімум, якась певна частина європейських виборців, тому що ці популістичні, правопопулістичні сили кажуть одну дуже просту річ, що ви погано живете, тому що всі гроші йдуть мігрантам. Це не підтверджено жодними фактами, це не підтверджено, скажімо, там статистикою тих країн, де вони мають достатньо високу підтримку. І вони трішки забувають про те, що українці платять податки, звичайно, в тих країнах, в яких вони живуть. Вони ж там не роблять, дивіться, різниці між, наприклад, біженцями з України і мігрантами, які приїжджають там з Сирії або з якихось там африканських, скажімо, країн, які відмовляються, це об'єктивна реальність, відмовляються інтегруватися, наприклад, там в німецький соціум, а просто живуть такими замкнутими, по суті, громадами і тільки вимагають платіть нам гроші, а ми нічого не будемо робити. Така проблема дійсно є. І вони на ці проблеми спекулюють. І, на жаль, під цю проблему, під це питання певною мірою підпадають і українські біженці. Це перший момент. Другий момент, зрозуміло, що великі кошти витрачаються на підтримку українців, тому що за різними підрахунками в середньому називають цифру приблизно майже в 5 мільйонів, 4 мільйони 900 тисяч українців, які перебувають за кордоном. І вони там розподілені найбільше між Німеччиною, Польщею, Чехією, ну і далі там ідуть інші країни. До речі, Німеччина країни. Якраз таки найбільше. Прийняла станом на зараз найбільше. Багато хто переїхав 300, із Польщі, да, маючи 300 там... 300 тисяч, але от дивіться, переїзд з Польщі в Німеччину – це цікава насправді історія. Чому? Тому що він останнім часом деякою мірою стимулюється, власне, німецькою владою. Бо вони побачили одну дуже просту річ, що українські біженці, по-перше, дуже швидко інтегруються в соціум, вчать мову, вони мають дуже схожий менталітет. Це важливий момент, тому що щоб люди себе відчували нормально там в країні, яка їх прийняла, і могли комунікувати, власне. І другий фактор дуже важливий. Вони висококваліфіковані і вони хочуть працювати. Тобто вони готові брати роботу різну, яка є можливість. Звичайно, хочеться заробляти найбільше, але готові починати в тому числі з меншого, щоб підніматися далі. І коли вони побачили, наскільки зросла польська економіка, в тому числі за рахунок українських біженців, почалася певна боротьба за робочі руки. Тому що якась частина повернеться в Україну. Якась частина, ми бачимо різні результати опитувань, наприклад, планує там залишатися достатньо довгий період часу. І є об'єктивна потреба в економіці тієї ж Німеччини такі кадри, власне, залучати. Тому тут починається вже певна боротьба. Німці стимулюють двома речами. В них вищі зарплати, це зрозуміло, і в них вища соціальна допомога. Причому вони часто цю соціальну допомогу платять навіть паралельно, коли ти знаходиш роботу. Тобто ця соціальна допомога спрямована на кращу інтеграцію, на те, щоб ти там швидше вчив мову і так далі. Тому частина українців починає з Польщі переїжджати, власне, до Німеччини. Про соціальну допомогу пропоную уточнити таку річ. Скільки, от, відповідно до світової практики, біженцям платять років соціальну допомогу? Не можуть же до кінця життя їм платити? Це залежить від країни. Якщо ми беремо, наприклад, Німеччину, я знаю такі історії, реальні історії від людей, які живуть там десятиліттями в Німеччині. Візьмемо Сирію. Сирія 2011 рік. Теоретично вони можуть отримувати з 2011 року до сьогоднішнього дня.
постійно, регулярно. Вона не буде, можливо, така, яка от називалася в сюжеті. Да, який вона тут, точно буде менша, вона буде ніж менша, виплачують українцям. Але вона є. Тому, і німецький уряд, наприклад, продовжує на регулярній основі забезпечувати оплату проживання і всіх комунальних послуг. І платить якісь там гроші, ну, грубо кажучи, там кишенькові. Питання в тому, що на ці невеликі, навіть за нашими деякою мірою мірками гроші, там можна, в принципі, більш-менш нормально жити. Якщо в тебе немає якихось амбіцій, і тобі треба, ну, там, тільки там на харчування, дах тобі гарантує держава, є країни, в яких певні категорії біженців можуть ці кошти отримувати, ну, десятиліттями. Зрозуміло, що це меншою мірою стосується, наприклад, мігрантів чи там біженців з України або інших країн Європи. Там інша, скажімо, ситуація. Да? Але вона в першу чергу спровокована навіть не позицією уряду, а власне бажаннями самих біженців працювати, знаходити роботу, інтегруватися в соціум і так далі. Ну, Німеччина – це специфічна історія. От яка взагалі філософія витрат і допомоги для біженців? Для того, щоб підтримати людей, поки вони не стануть частиною або... Так, не стануть на ноги, не зможуть працювати, перетворяться в перспективі на повноправних громадян, будуть платити податки і інтегруються повністю в соціум. Ну, воно так от завчасно закладалося. Але розумієте, я чому згадав Німеччину? Я кажу, що це унікальний випадок. В принципі, інші країни Європи, вони намагаються не наслідувати такий принцип. Ну, у німців є свої там питання, пов'язані з історичною пам'яттю, різними моментами. Як тільки вони просто піднімають тему, пов'язану з мігрантами, розумієте, вони знаходяться відразу в дуже такому становищі, коли на них починають нападати там представники різних лівих сил, згадувати їм фашизм, нацизм і багато інших речей. В них певною мірою зв'язано руки. Плюс, от, до речі, ця історія, яку зараз розгрібає уряд Шольца, була закладена 16 роками канцлерства Меркель. Коли вони всі питання, проблеми, пов'язані з мігрантами, вирішували, вибачте, тупо за допомогою грошей. Тобто в них були гроші, вони закривали очі на те, що вони не вчать мову, вони не інтегруються, вони живуть фактично в гетто. Ну, і вони самі це створюють. Це не німецький уряд, не німецька, скажімо, там нація заганяє в цю таку історію. Да? Вони самі для себе це обирали. Вони на це закривали очі, тому що в них були гроші. Коли економічна ситуація змінилася, вони побачили, що це має великі проблеми. До речі, Меркель в передостанній рік, здається, свого канцлерства, вона офіційно заявила, що ця політика мультикультуралізму, яку вони проводили, вона де-факто провалилася. Тобто вона була провальною. Але вона пішла з посади, і тепер нинішній уряд Шольца значною мірою змушений це розгрібати. А вони опинились в патовій ситуації. Люди не хочуть виходити на роботу, і їх не можна депортувати, їх не можна виселити, і їм не можна не платити хоча б якийсь мінімум, тому що вони вийдуть на вулиці і будуть казати, ми вмираємо з голоду, уряд нас вбиває. Але це не так сильно стосується українців. Ні, українці, тому це що українці, дивіться, українці, я ж кажу, що українців інакше. Це взагалі не стосується. Проблема просто для наших біженців в тому, що деякі їх політичні сили починають ототожнювати, прив'язувати їх до якихось там мігрантів, які десятиліттями живуть в цих країнах. І це погана історія. Тут треба чітко розрізняти. Я, до речі, заради справедливості, неодноразово чув від німецьких політиків, це публічні заяви, де вони кажуть, давайте розрізняти. В нас, от ви не любите ділити людей на якісь там групи, але ми не можемо цього не робити. Бо є українці, які приїжджають і на другий день мама з двома дітьми, якщо дітей вона влаштувала в садочок, в школу, вона йде і каже, дайте мені ще якусь роботу, я хочу ще працювати, щось додому відправляти, там батькам допомагати, наприклад, хто в Україні залишився. Вони хочуть працювати, каже, і не ототожнюйте з тими, хто приїжджає і тільки від нас вимагає, платіть нам гроші. Це інші історії. Безумовно. Ну і все ж таки, чи бачите ви реальну тенденцію до зменшення цієї матеріальної підтримки, до її послаблення матеріальної підтримки українців в Німеччині? Чи є це, на вашу думку, все ж таки логічним і послідовним, тому що вже третій рік триває війна, і ну це має якусь логіку, мені здається, ну люди стимулюються, щоб знайти роботу, самостійно оплачувати житло. Не можуть же все ж таки наші партнери утримувати хоч і наших людей, але вічно. Ну, ми, в принципі, таку тенденцію бачимо в усіх країнах, і в Німеччині в тому числі. Там, скажімо, суми оцих відрахувань соціальних, вони потроху зменшуються. Деякі родини, вони мають обмежений термін на отримання цієї допомоги. Наприклад, повні родини, де є батько, мати і там діти чи дитина, вони, ну, скажімо так, проходять по іншим там статтям видатків. Якщо спочатку вони цю допомогу отримували, то потім їм кажуть, що у вас, ну, є можливість як мінімум одному
з родини працювати, якщо, наприклад, діти там маленькі і мати повинна займатися там дітьми, або там батько може займатися дітьми, да, то виходьте обов'язково на роботу. І їм, відповідно, зменшуються соціальні відрахування. І ми це бачимо і по іншим країнам. Тобто поступово оця соціальна допомога, вона буде зменшуватися. Чи зникне вона взагалі? Я думаю, що до, власне, завершення війни якась допомога все одно в переважній більшості країн, хай і менше, хай не всім, але вона виплачуватися буде. Тому що, дійсно, є такі ситуації, коли не можуть ніяк вийти на роботу, тому що вони змушені опікуватися там дітьми. Є категорії людей, які потребують дітей. Спеціального захисту і допомоги. Це люди із маленькими дітьми. Про політизацію. І люди, які мають проблеми там зі здоров'ям. Тут, власне, більшість європейських країн, наскільки я знаю, свою політику щодо допомоги їм не змінювала. Так, будь ласка. Ми на початку заявляли про політизацію питання біженців і допомоги для біженців. Які в цьому є загрози? До чого це може призвести? Ключова загроза полягає в тому, що за результатами там виборів місцевих або загальнонаціональних, тому що, наприклад, в Німеччині місцеві вибори грають велику роль. Там федеративна, в принципі, республіка. І, власне, якщо перемагає якась там партія на рівні якоїсь певної землі, то вона може дуже серйозно впливати, в тому числі і на політику прийняття біженців-мігрантів. Можуть відбутися певні зміни, і, наприклад, або буде взагалі ця допомога припинена, або дехто почне говорити про те, що ми будемо там біженців висилати, повертати. І будуть намагатися там застосовувати певні механізми, скоріш за все, не примусового спочатку характеру, тому що тут є нюанс, який пов'язаний з правами людини і громадянина, в першу чергу з правами людини. Ми ж розуміємо, що всі країни Європейського Союзу, вони відповідають певним нормам права. Але вони можуть тоді застосовувати якісь інші механізми, по суті, давайте так це назвемо, хоча не дуже гарне слово, там вичавлювання, да? Тобто створення таких умов, коли або вони їдуть в якісь там інші країни шукати собі прихистку, або вони, власне, повертають в Україну. Деякі країни, навіть не з політичної мети, тому що в них не міняються там уряди, вони роблять політику стимулювання. Тобто для певних категорій, що от якщо ви там повернетеся, ми вам там будемо якісь навіть там гроші виплачувати, вони вважають це правильною позицією, чому? Щоб люди поверталися додому, люди могли тут почати знову життя, власне, допомагати там Україні. Кілька країн, власне, пропонували такі ідеї, розглядали варіанти матеріального стимулювання українців до виїзду з їхніх країн. Лунали пропозиції з Чехії, Ірландії, Фінляндії, Швейцарії, Норвегії. Вони всі були в різних форматах, тобто там і пропонувалися певні кошти, які можуть виплатити як одноразову допомогу, коли люди або родина виїжджають, повертаються в Україну або їдуть до іншої країни Європи, яка ще приймає біженців. Або розглядали також і окрему виплату, яку певний час ще будуть нараховувати українцям, які, наприклад, повернуться додому. Тобто різні схеми. Наскільки от така історія може спрацювати? І давайте ще, окрім грошей, як держави можуть стимулювати українців повернутися додому або виїхати до інших країн? Оця система вичавлювання, вона нібито і позитивна, начебто, здається. Це все-таки більше матеріальна допомога, це типу як такий поштовх, так? Що ще можуть використовувати країни, аби... Дивіться, якщо ми дивимося з точки зору двох банальних механізмів, яким тисячі років, батога і пряника, то батога тут не буде, тут буде виключно пряник. От у вигляді якоїсь там фінансової допомоги, можливості повернутися, отримати якийсь, стартовий, умовно, капітал, щоб відновити життя в Україні. Можливо, якесь працевлаштування в міжнародних компаніях, коли людина знає, що я можу повернутися в Україну, і я продовжу працювати. Зараз же величезна кількість компаній працює дистанційно. Хтось там заводить якісь контакти, ділові в тому числі. І вони можуть навіть приїхати в Україну, грубо кажучи, відкриваючи умовно там, український офіс, український напрям. Я знаю, такі історії є, але вони переважно стосуються достатньо такої специфічної сфери, саме IT-сфери. Да? Але там і простіше. Там комунікація дистанційна, вона не викликає якоїсь там великої проблеми. Але ключовий момент тут, мені здається, чисто фінансове стимулювання. І то, дивіться, це виключно добровільна історія. Чому? Тому що на сьогоднішній день немає жодних механізмів, немає механізмів в європейських країнах, за допомогою яких вони можуть змусити українських біженців, які абсолютно легально, важливий момент, потрапили на їхню територію, якимось чином їх з цієї території прибрати, чи в іншу країну, чи повернути в Україну. Немає такого механізму. Тому що всі основні закони, які є, вони захищають відповідно цих людей. Тому тільки отака, стимулювання
просування, спроба якби повернути в такий от спосіб. Поговоримо детальніше на цю тему також із Василем Воскобойником, президентом Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Вітаємо вас у нашому ефірі. Вітаю, студія. От ми щойно говорили про те, що в політиків і певних політичних партій, зокрема правого спрямування, змінюється ставлення, або вони намагаються змінити ставлення до українських біженців в Європейському Союзі і в Європі. Чи спостерігаєте ви такі речі, і, зокрема, можливо, на ринку праці якісь дискримінаційні заходи застосовують проти українців? Політики – це, скажімо так, окремі створіння, котрі дійсно відчувають думку, скажімо, атмосферу суспільства і намагаються використовувати це в своїх інтересах. Так, в дійсності політики говорять, що потрібно обмежувати виплати для українців, потрібно якимось чином їх стимулювати виїздити, але насправді потрібно просто дивитися, яким чином наші українці асимілювалися вже в Європі. Наприклад, в Чехії за 2023 рік загальна кількість податків, котрі сплатили українці, котрі там вже працюють, в три рази перевищила розмір грошей, котрий чеський уряд витрачав на допомогу українцям. Якщо подивитися, що у Німеччині зараз знаходиться приблизно 1 мільйон 250 тисяч людей, котрі мають статус тимчасового захисту, і ці люди кожного дня ходять до місцевих магазинів, купують товари, користуються послугами місцевого бізнесу, зрозуміло, що це великий поштовх, в тому числі для розвитку і економіки Німеччини. Тобто, з одного боку, політики можуть говорити все, що завгодно, а з іншого боку, економіка свідчить про те, що додаткові робочі руки не можуть бути зайвими в Європі, де зараз вирує саме справжня демографічна криза. Їм дійсно потрібні робочі руки, їм дійсно потрібні люди, котрі там будуть жити. А в яких працівниках із України найбільше зацікавлення зараз у Європі? Ми розуміємо, що серед українських біженців і серед трудових мігрантів, які перебували ще до повномасштабного вторгнення за кордоном, є люди, які мають певні кваліфікації, яких дійсно бракує, які вміють працювати руками. Будь ласка, розкажіть нам трохи більше про ті вакансії, які зараз є найбільш затребуваними у Європі. Європі, якщо говорити про Німеччину, як про саму потужну економіку, там найбільш затребувані люди, котрі працюють у станкостроєнні, автомобілебудування, фармакологічна галузь. Але саме головне, для того, аби там працювати, потрібно мати, окрім кваліфікації, ще й знання мови на достатньо високому рівні. І саме мовний бар'єр, фактично, він гальмує масове працевлаштування українців. І тому станом на сьогодні в Німеччині приблизно 20% з тих, хто отримали статус тимчасового захисту, працевлаштовані. А навпаки, в Польщі, де нема такого серйозного мовного бар'єру, там працевлаштовано майже 70%. І тому говорити, що саме в тих чи інших фахівцях є попит саме з боку українців, трішки недоречне питання. Пане Василю, я хочу вас уточнити щодо Німеччини. Ви сказали, що знання мови є там основоположним при працевлаштуванні, але я цікавилась цим питанням і дізналась, що Німеччина зараз доволі відчутно спростила оці вимоги мовні. Тобто вони допомагають українцям під час проходження оцих мовних курсів уже шукати роботу до моменту навіть отримання сертифікату і, так би мовити, вивчати німецьку на робочому місці. Розкажіть трошки більше про це. Вони так сильно зацікавлені у наших людях. Німеччина пройшла період, коли вони могли відтворювати природним шляхом кількість свого населення, тобто коли кількість новонароджених перевищувала кількість померлих, вони цю точку пройшли у 1972 році. Німеччині не вистачає робочих рук, їм не вистачає людей, котрі будуть користуватися товарами та послугами, котрі виробляються там саме в Німеччині. До речі, кожен п'ятий з населення Німеччини – це вже мігранти. Тому говорити, що вони зацікавлені виключно в українцях – ні, вони зацікавлені в припливі людей, котрі там будуть знаходитись. Це перше. Друге, якщо я вже говорив, що приблизно 20% українців вже там знайшли роботу, німецький уряд ставить перед собою завдання, щоб було працевлаштовано 40% українців, котрі там знаходяться. Але знання мови – це… Мені
наприклад, дуже важко уявити, чи зможе український лікар працювати в лікарні без знання, досконалого знання німецької мови. І ось по таким кваліфікаціям зрозуміло, що мовні курси вони будуть підтягувати до останнього, і потім потрібно буде лікарю ще здати кваліфікаційний іспит, і потім ще проходити практику. І тобто це дуже складний шлях. І навпаки, якщо людина хоче працювати на будівництві, відповідно, йому потрібно знати мову хоча б на рівні того, щоб пройти звичайний інструктаж по техніці безпеці і вже розуміти, що йому там дають конкретні завдання, котрі він може виконувати. І відповідно люди зможуть працевлаштовуватись зі знанням на меншому рівні. Ну, умовно кажучи, не потрібно буде знати B1, достатньо на рівні А2. Тим не менш, чому Німеччина робить ставку на знання мови? Це пов'язано саме з тим, що люди тоді зможуть працювати на більш кваліфікованих посадах, отримувати більше заробітні плати, відповідно сплачувати більше податків і таким чином фактично компенсувати ті витрати, котрі поніс вже німецький уряд в минулому. І тут ми можемо сказати, який німецький уряд молодець, як він багато робить для того, аби українці вивчили мови, почали там працювати і сплачувати податки, і все добре. Але давайте подивимось з іншого боку. Людина, котра витратила рік, два, три роки свого життя на те, щоб вивчити німецьку мову, на те, щоб отримати відповідну кваліфікацію, для того, аби влитися в суспільство, соціалізуватися, то яка вірогідність того, що ця людина повернеться в Україну? Якщо, наприклад, будівельник може в Німеччині отримувати 3-4 тисячі євро на місяць, чи будуть йому сплачувати таку саму заробітну плату в Україні? Чи будуть такі самі можливості для його дітей навчатися в прогнозованому суспільстві, де люди можуть бачити майбутнє для своїх дітей? Я думаю, що ні. Ну, тут трошки ваше порівняння не співставне, розумієте? Наприклад, он в Східній Німеччині, ви кажете про будівельника із зарплатою 3 тисячі євро. Оренда житла 1500. Певний відсоток потрібно витрачати на транспорт. Досить великий відсоток. Зв'язок і інтернет і мобільний зв'язок 200 євро. І що лишається? Он в Україні на українському ринку кажуть, що на 40% зросли зарплати в будівельному секторі через великий дефіцит працівників. І через масштаби відбудови. Через масштаби відбудови, бо це все потрібно. Це дуже гарне зауваження. Це дуже гарне зауваження, але я одразу вам хочу сказати дуже коротку ремарку. Уряд Німеччини поставив собі за план до 2030 року забезпечити житлом тих, в кого його буде не вистачати. Саме німецький уряд є найбільшим власником житлової нерухомості в країні. І, відповідно, вони можуть надавати житло тим, в кого немає грошей, його або винаймати, або купити. Тобто порівнювати, на жаль, систему соціального захисту Німеччини та України просто неможливо. Пропоную уточнити ще таку річ. Ви от зазначили про те, що політики – це окремі створіння, вони можуть спекулювати на певній темі, особливо праві в тій же самій Німеччині. Які мають виникнути чинники або які от новинні приводи ми маємо побачити, щоб українські біженці або українські переселенці в Німеччині вже захвилювалися про те, що справи кудись розвертаються не туди? Я не думаю, що найближчим часом якісь кардинальні зміни будуть відбуватися для тих людей, і я це підкреслю, для тих людей, хто вивчає мову, для тих людей, хто шукає собі роботу, для тих людей, хто працевлаштовується і працює, легально працює. Є категорія людей, котрі сприймали виїзд до тих чи інших країн Європи саме як таку поїздку, де вони можуть отримувати соціальну допомогу від країни перебування, не шукати роботу, не соціалізовувати. От для цих людей в найближчий час, скажімо так, ситуація зміниться дуже серйозно. Виплати соціальні будуть потроху скорочуватись, бо тут у вас є гість, котрий сказав дуже гарну фразу про прянік та батіг. От батіг фінансовий, він якраз і почне використовуватись найближчим часом. Але я хочу підкреслити, що це буде стосуватися не тільки українців, це буде стосуватися всіх людей, котрі приїхали до Німеччини і котрі розраховують на соціальну допомогу від цієї країни. І те саме буде відбуватися і в Польщі, і в Чехії, і в інших країнах Європи. Дякую вам за участь у нашому ефірі. З нами був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Чоловіки призовного віку.
які перебувають за кордоном. Вони мали оновити свої дані, стати на військовий облік, причому їм дали змогу зробити все ж таки це дистанційно. Приїжджати для цього не потрібно. Ті, хто не оновив дані, вони можуть отримати штраф. При цьому жодна країна не підтримала якийсь там механізм примусового повернення військовозобов'язаних українців. А оці ідеї про можливу депортацію людей мобілізаційного віку, вони взагалі, от як з'явилися швидко, вони так само швидко і зникли з публічного простору. Чому, на вашу думку, таке рішення, воно є неможливим? Воно є неможливим через наявність нормативно-правової бази в Європейському Союзі, яка стоїть на сторожі прав свободи людини, в першу чергу, навіть не громадянина, людини. І всі ці люди, вони можуть казати, що ми є біженцями від війни, ми хочемо скористатися ключовим правом, яке записано в усіх цих документах, правом, скажімо, на життя. І тому якось примусово їх депортувати назад, змусити там, або змусити прийти оновити, наприклад, свої дані, насправді буде дуже складно. Але тут є один нюанс. Мені здається, що все ж таки заради справедливості цю тему треба було б розглядати через інший контекст. Україна могла би спробувати звернутися до різних країн стосовно певної категорії чоловіків, вона не така велика, як всі ті, хто перебуває за кордоном, які виїхали з України з відвертим порушенням діючого законодавства. Дивіться, Україна і зараз це доведено, веде дивіться, і це доведено. От певна категорія, які виїхали, порушивши законодавство. Тобто, ну, скажімо, в нас там є система шлях, є ж історії, коли людина отримує дозвіл на 2 тижні, наприклад, і не повертається потім. Я от знаю такі історії навіть з деякими вашими колегами колишніми, да, там, з якихось там телеканалів. Так, на жаль, ну, якщо називаєте не колег, співробітниками. Ну, я ж кажу колег, да, тому що, ну, зрозуміло, що до цих людей ставитися як до журналістів неможливо. На жаль, так, дивіться, історії мали місце. Людина порушила закон? Порушила. От по відношенню до таких випадків Україна могла би точково, персонально звертатися і казати, якраз, що людина, ну, проти неї, ну, якщо проти цих людей, до речі, відкриті якісь там справи в Україні. І тоді була би трохи інша історія. І, до речі, кількість таких людей, вона не захмарна. Тобто там мова йде не про десятки, і тим більше не про сотні тисяч. Але це був би гарний прецедент. І показник того, що все ж таки, ну, справедливість є. І дійсно, ті, хто виїхали по закону, нема питань. Призовного віку, не призовного, є ж багато таких, які це зробили, маючи абсолютно повні підстави для цього. Ну так, от просто формулювання призовного віку про українців за кордоном. Воно ж не враховує, хто за якими там перебуває обставинами. Воно виносить неправове поле всіх на світі, а потрібно вже розділяти. Дивіться, батько 3 дітей, або там реально людина, яка виїхала там з догляд за хворою людиною. Таких випадків насправді там десятки тисяч, вони є. Хтось взагалі за кордоном перебував на абсолютно законних підставах, працював і там залишився. Це вже більше питання морально-етичного вибору. Але типу, чому не повертаються морально-етичного вибору цих людей? Бо вони мають право залишитися, да, вони мають право залишитися. Вони працюють, вони часто там донатять, допомагають. Є такі, дивіться, з іншого боку, є такі, які, маючи там навіть посвідку на проживання, повернулися в Україну і служать в лавах Збройних сил. Таких випадків також багато. Але от по відношенню до тих, хто відверто наплював на закон, хто порушив цей закон і проти кого можуть бути якісь певні санкції на рівні там держави, ну, може здійснюватися інші дії. Тим більше, що ці люди, вони відомі, вони вже там реєструються, про них все знають. Ну, може їх не депортують, але проти них можуть вводити обмежувальні якісь заходи. Я хочу просто уточнити про те, що насправді Україна вже веде з країнами Європейського Союзу переговори щодо повернення громадян, яким вдалося нелегально перетнути кордон. Про це нещодавно буквально заявив міністр внутрішніх справ Клименко. Тобто тут йдеться про депортацію конкретно порушників закону. Ну, проти людей, про таких справи відкриті, мабуть, кримінальні. І польська сторона, тобто нещодавно читала інтерв'ю одного з польських посадовців, на жаль, я не пригадаю його імені зараз, але він сказав про те, що такий варіант розглядається, тобто далі будуть тривати дискусії, і ми вже на якомусь треку щодо цього приводу. Ну, просто тут, скоріш за все, буде механізм, який включений. Механізм чисто такої, знаєте, ну, вже кримінальної юстиції. Тобто, якщо тут будуть якісь звинувачення в їхній бік, то це будуть розглядати не з точки зору біженець, не біженець, а з точки зору, що людина порушила закон. Тобто, вона повинна була повернутися, або вона незаконно десь перетнула, там, скажімо, кордон, потім зареєструвалася. А як зареєструвалася? Покажи, значить, відмітку. Про це має бути заявлено і відповідні країни Євросоюзу. Українське ж законодавство не поширюється. В тому числі. Так, дивіться,
тут просто ми повинні тоді, мабуть, да, виступати з певною ініціативою, а ті країни повинні це перевіряти. І я ще раз кажу, то мова буде йти не про велику кількість випадків, але заради ну, якоїсь справедливості це було б, мабуть, правильно зробити. Тому що дуже часто, до речі, такими людьми є люди там публічні, які дуже люблять сидіти за кордоном і зараз розказувати різні речі про те, як все погано в Україні, там нелегітимну владу і підігравати, по суті, російській пропаганді. От би кілька разів таких от зробили прецедентів, можливо, би ситуація трохи би помінялася. А до тих, хто там перебуває законно, на жаль, знов-таки, ніякого батога в цій історії не може бути. Там може бути тільки механізм стимулювання, механізм заохочення, в тому числі, до речі, заохочення з боку України, щоб громадяни поверталися. Про українських громадян за межами України поговоримо далі також із Іллією Несходовським, економістом, керівником аналітичного напрямку мережі АНС. Вітаємо вас. Мене чути? А зараз уже чути. Я пропоную глянути на те, які тенденції ви спостерігаєте в європейському, ну, зокрема, і в Європейському Союзі, на американському континенті, в ставленнях до українських переселенців, українських біженців. Чи погіршується ситуація для наших людей там? Як ми заявляли на початку нашої програми, що, зокрема, там праві партії в Європейському Союзі набирають сили, і вони не люблять усіх, хто не є їхніми громадянами. Ну, цим варто погодитися. Дійсно, праві рухи для них якраз спрямування риторики на те, щоб захистити їхню країну від біженців, в тому числі від українських біженців, від них часто лунає. Проте ситуація в Європейському Союзі, вона в різних країнах є по-різному. Якщо ми будемо брати Польщу, то в Польщі дійсно є певне погіршення ставлення до українських біженців. Зокрема, наприклад, вони дуже активно виступають про припинення будь-яких соціальних виплат. А також вони наполягають на тому, що вони працевлаштовувалися і готові бачити українців там працюючих в магазинах, там в лікарнях і так далі, але переважно такий обслуговуючий персонал. А разом з тим, в інших країнах там тенденції якраз, ну скажімо так, не такі негативні. А головне забезпечити людину їжею, забезпечити людину необхідним утриманням, забезпечити людину житлом, медичним обслуговуванням. І далі потім вже може бути розмова з приводу працевлаштування і роботи цієї людини. Тому тенденції, скажімо так, є певні, але вони, як мінімум, не катастрофічні. Все ж таки, переважна більшість європейців, якщо узагальнювати в середньому по соцопитуванню Євробарометра, вони говорять, що ставлення до українських біженців, воно набагато краще, ніж до інших біженців, і воно набагато більше, ніж половина. А чому взагалі, от ми, зокрема, зазначали приклад Польщі, приклад Естонії, чому у людей погіршується ставлення до інших людей з часом? Це час так впливає? Чи, ну, чому погіршується ставлення? Чому українці в 2024 році це відрізняється від українців в 2022 році, які вимушені покинути свої домівки? Тут є багато факторів. Перший фактор – це психологічний. Якщо в перші місяці війни війна – це жах, це бомбардування, це смерті, це ризик для життя, це також і інформаційна картинка. Всі європейські канали дуже часто показували, що відбувається в Україні, які злочини вчиняє Росія. Зараз цей інформаційний потік, він спав щодо України, це перший момент. А по-друге, люди вже звикли, ну так, у вас війна, да, у вас вмирають люди, да, у вас там знищують будинки, ну так, таке життя навіть, ось таке ставлення. Тобто пропадає ця емпатія, яка була на початку війни. Це перший момент. Другий момент, це все ж таки, якщо на початку, скажімо так, коли люди там починають спілкуватися, то не відчувається в різниці в культурних відмінності, бо все ж таки ми є різними, ми з іншої історії, з іншим вихованням, з іншими культурними особливостями і з
часом ті люди, які прийняли, вони починають звертати увагу на оці відмінності, і це їх починає трошки, скажімо, дратувати накопичування того дратівливості відносно тої поведінки, яка є. Я не говорю, що вона погана, це просто відмінна поведінка, і це, відповідно, не подобається тим, хто прийняв українців до себе. Ну і, звичайно, це питання соціальних виплат. На цьому грають популісти. Вони починають розказувати про те, що ми дуже багато допомагаємо Україні, ми витрачаємо багато коштів на біженців. Проте, звертаю вашу увагу, що Чехія, яка підрахувала, скільки українці заплатили в чеський бюджет і скільки безпосередньо було витрачено коштів на те, щоб їх підтримати, виявилося, що це в рази більше сума. Тобто, іншими словами, українці, які приїжджають в Європу, в європейські країни, стимулюють їх до економічного зростання. І навіть скажу більше, що коли вся Європа, вона мала низькі економічні темпи, а деякі навіть попадали в рецесію, то якраз Польща, за рахунок того, що вона прийняла дуже багато українців, які були залучені до роботи, вона не мала економічного падіння. Тобто, по факту, ми витягуємо їхні економіки, в тому числі, за рахунок того, що ми споживаємо там ті кошти, які перераховуються з України, за рахунок того, що ми починаємо працювати, закривати ту нестачу робочої сили, які у них була, і так далі. Тобто в цьому відношенні вважаю, що таке не зовсім обґрунтоване звинувачення. Проте популісти, особливо праві і крайні праві, крайні ліві партії, вони люблять на цьому грати. Вони люблять, особливо праві, якраз звинувачити, що от ваше погіршення життя, якесь там незбільшення допомоги, інфляція, у всьому винні українці. От не було б українців, у вас було б набагато краще. Це дуже легкий такий посил, але популістичний і, звичайно, маніпулятивний. Коли українці стають учасниками соцопитувань, українці саме за кордоном, і їх питають, які чинники можуть стимулювати їх повернутися додому, повернутися в Україну, вони переважно називають стабільну економіку, стабільну економічну ситуацію вдома, відновлення їхнього житла, якщо воно було зруйноване або пошкоджене, та можливість працевлаштуватися. В основному саме такі називають причини. З огляду на все це, і на тривалу війну, яка триває зараз, і на стан нашої економіки. Відверто, у нас є шанс повернути, бодай, частину наших працездатних людей, і якою буде ця частина? Ну, по-перше, я, от, наприклад, конкретний приклад. Жінка за кордоном, двоє дітей, вона працює, проте забезпечує своїх дітей, в тому числі за рахунок соціальної допомоги, має відповідне страхування і так далі. Розглядає питання повернення в Україні. В Україні житла нема. Відповідно, якщо вона повертається, питання, як вона буде знімати житло, питання, як вона буде працювати, який рівень заробітної плати, для того, щоб утримати її і їх двох дітей. Тобто, елементарно, прагматичними розрахунками, вона бачить, що немає можливості повернутися. Вона фактично не забезпечить належне фінансування своїх дітей. Я все ж таки уточню, що українська держава також допомагає внутрішнім переселенцям. І недостатньо. Ви не порівнюєте ці суми. Я перепрошую, ви не порівнюєте ці суми. Це в рази набагато більше. Давайте будемо говорити конкретно, що пропонує держава для такої жінки, якщо вона повернеться. Пропонує їй допомогу із житлом, а також виплати на кожного із дітей, які у сумі декількох тисяч гривень тут вимірюються в Україні. Принаймні, ви говорите про те, що справа в тім, що жінка, яка повернеться, вона не отримує нічого, але це не так. Ні, вона не буде отримувати, тому що не отримає статус внутрішньопереміщеної особи вже по житлу. Цікаво, де. Я, чесно кажучи, намагався знайти хоч одну програму, яку би їй виділили житло. Таких програм на сьогоднішній день саме конкретно для неї не було. Максимально можна звертатися до гуманітарної місії. Внутрішньо переселених осіб в Україні забезпечують житлом. Вони живуть в місцях компактного розміщення. Ну, тут сказати, що про 100% ні, про програми. Давайте говорити все ж таки про реальні програми. І скільки там
Ну, отримання вимірюється тисячами. Ну, це не десятки тисяч і не мільйонів, мільйони громадян. Дивіться, пане Несходовський, просто щоб підвести риску. В тому випадку, якщо зруйновано житло, відповідна допомога і так далі. Тому питання економічно стоїть на першому місці. Вона культурно дуже сильно пов'язана з Україною. Дуже любить все українське, любить Україну. Вона хоче повернутися, для неї це важливо, але вона думає про своїх дітей. Поки ми не створимо тут відповідні умови, не декількими тисячами, на які не можна прогодувати дитину, відповідно, будемо таким чином підтримувати, то ця людина не прийме рішення щодо повернення в Україну. Давайте тоді підведемо невеличкі підсумки. Що потрібно конкретно зробити і як? Конкретно, якщо ми будемо розглядати, це економічний взагалі добробут країни. От ми часто думаємо, як повернути людей, яким чином. Перша задача, яка має стояти, це якраз покращення економічного стану всередині країни. Це збільшення робочих місць, збільшення заробітних плат, підвищення продуктивності, інвестування в розвиток економіки, щоб зростання економіки сьогодні не показувало декілька відсотків, воно показувало 5-10% для того, щоб заробітні плати в Україні досягли хоча б мінімального рівня в Європі. Тобто на це треба зосередити увагу. А про те, чи повернуться якісь люди, чи не повернуться ці люди, ну це поки що достатньо сумнівно. Багато з тих, хто відповідає, що вони повернуться, вони, можна сказати, видають бажано за дійсне. Вони при опитуванні хочуть показати себе як патріотом, що вони готові повертатися, проте вже достатньо добре там мають роботу, мають житло, діти ходять в школу, і відповідно адаптуються до тих умов, які там є. Тому саме головне для нас, для того, щоб ми мали можливість більш привабливо виглядати для таких людей, це якраз запропонувати їм хоча б той рівень, який би забезпечував їхніх дітей і їх самих необхідним життєвим рівнем. Так, пане Ілля, слушно, я погоджуюсь. Це все дійсно дуже складне питання, і ми будемо сподіватися на зусилля української держави, і ми будемо продовжувати говорити і піднімати цю тему у наших ефірах, тому що ми дійсно чекаємо, що наші люди, вони повернуться сюди, якщо вони будуть мати можливість повернутися сюди, жити тут, платити податки тут і розвивати нашу державу і нашу українську економіку. Ми дякуємо вам. Це був Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напряму мережі АНС. Ігорю, запитаюся і у вас, як ви бачите повернення українських людей додому? Як зробити так, щоб дім у них був в Україні, а не за кордоном? І які будуть наслідки для країни, якщо вдасться повернути або заохотити невелику кількість українців? Якщо ми не зможемо повернути чи заохотити повертатися впродовж певного періоду часу переважну більшість українців, які за кордоном, перед нами буде стояти дуже проста дилема. І суть її, це приблизно, я бачив вже розрахунки, в тому числі Інституту демографії, це приблизно 300 тисяч мігрантів, які ми повинні будемо приймати на рік. Україна повинна буде приймати мігрантів 300 тисяч на рік для того, щоб ми могли хоча б якось вирівнювати той дисбаланс, який в нас буде в економіці. Ви абсолютно правильно, до речі, згадували, наприклад, ринок вакансій на сьогоднішній день в Україні. Знайти роботу, в принципі, не є взагалі проблемою. Є питання, звичайно, там по якості цієї роботи, по оплаті, але в цілому вибір просто колосальний. Причому деякі спеціальності на вагу золота, там готові платити 2-3 зарплати для того, щоб людина йшла, якщо власне... Якщо це спеціаліст якогось вузького звичайно, профілю. Але в цілому, в цілому ринок він потребує дуже великої кількості робочих рук. Яка статистика по ринку, яку я бачив, що на одну вакансію йде 2 заявки? Це дуже мало, через те, що в традиційний час це 10 заявок або 5-7. 2, тобто... Ну, це, по суті, роботодавцю немає з кого вибрати. Ну, з одного боку, немає з кого вибрати, з іншого боку, запити зростають в деяких сферах. От сфера відбудови, наприклад. І це ми ще не перейшли до дуже активних темпів. Да? Коли там війна завершиться, ми ж розуміємо, що через ті кошти, які ми будемо отримувати, в тому числі від наших партнерів, плюс, сподіваємося, конфіскація всіх російських активів і так далі. Сподіваємося на репарації, ці гроші
ці гроші хлинуть власне в відбудову, і це буде потребувати колосальної кількості і робочих рук, і людей, які будуть супроводжувати цей процес на рівні логістики, там обґрунтування і так далі. І тому, якщо ми не повертаємо наших мігрантів, нам прийдеться думати про мігрантів зовнішніх. А як їх повернути? Ну, звичайно, повинні бути певні програми, які будуть сприяти поверненню українців. І починати треба з тих територій, де люди дійсно втратили своє житло. В них повинно бути впевнені, що вони приїдуть не на порожнє місце. Цим в нас, на жаль, на сьогоднішній день є достатньо серйозні проблеми. А друга проблема, все ж таки люди, коли хочуть повертатися, вони хочуть розуміти, що вони гарантовано зможуть швидко знайти роботу і як мінімум себе забезпечувати для того, щоб жити в Україні. Якщо в тебе там житло втрачено, щоб ти міг його там винаймати, відразу питання пов'язані з школами, садочками і багато от різних речей. Це комплексна програма. Цією комплексною програмою повинен займатися Кабмін, профільні міністерства в тому числі, а народні депутати достатньо оперативно за це голосувати. Поки що ми, на жаль, такої прям програми не бачимо, але треба вже думати зараз про це, бо на превеликий жаль, з іншого боку, кількість наших біженців, ті, які хочуть повертатися в Україну, вони з кожним місяцем зменшуються. Тобто все більше людей кажуть, що ми плануємо залишитися. Тому варто російську агресію зупиняти, оскільки я бачу, це ключовий фактор, ми це розуміємо. Фактор, дійсно, останні кадри українських безпілотних систем із часу Ваяра і з Вовчанська, так там просто спалюють. Не то, що ми це розуміємо, але дивіться, в нас все ж таки, на щастя, є багато регіонів, які можна розвивати вже і зараз, які далеко знаходяться від лінії фронту. Там, до речі, багато внутрішньопереміщених осіб знаходиться. Значить, треба вкладати в них, робити там такі умови, щоб люди могли там спокійно себе почувати. Дякую вам за участь у нашому ефірі. З нами був Ігор Грейтерович, політолог, а також кандидат політичних наук. Дякуємо вам. І далі у нас буде непроста, але також дуже важлива тема. Ми вже поговорили про те, що головним чинником, головним фактором повернення наших людей додому буде безпекова ситуація і буде припинення і перемога, припинення російської агресії і перемога нашої держави над агресором. Російська агресія багатогранна, що вона шкодить всюди, за що не взятися від юридичної царини до тих же наших домів. Тому далі ми поговоримо про тих, хто наближає цю перемогу. Ми поговоримо про родини полеглих захисників, які також мають право на виплати від держави. А тепер уряд іще й розширив список людей, які мають право на ці виплати. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець. Тож у разі загибелі військового грошову допомогу зможуть отримати цивільні дружини та чоловіки, тобто які проживали з військовослужбовцем без реєстрації шлюбу. Онуки загиблого за умови, що їх батьки померли, а також діти, які були народжені після загибелі військовослужбовця. Детальніше про це поговоримо з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки із прав людини. Олександре, вітаємо вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про ці зміни внесені. Що вони означають і чому на третій рік тільки вони були внесені? Справді дуже непросте і тяжке питання, оскільки йдеться про відшкодування за життя особи, яка віддала своє життя, захищаючи територіальну цілісність і державність України. І важливе питання, чому це вноситься на третій рік війни. У нас багато питань формуються, будемо говорити так, відразу з коліс і враховуючи, крім всього іншого, і фінансову складову. Нагадаю, що йдеться про суму відшкодування, яка може сягати 15 мільйонів гривень. Ця сума виплачується рідним загиблого і тут я мушу сказати, що є справді дуже багато питань щодо того, яким чином розподіляється ця сума, оскільки буває часто, що у особи, наприклад, могла бути сім'я, в якій були народжені діти, вона перейшла ця особа до другої сім'ї, там є інші діти, наприклад. І дуже багато є різних обставин, є батьки, є інші особи, які мають право успадковування, тобто це право спадщини. Але коли йдеться про ось процедуру виплат,
це справді має бути, ну, воно встановлюється відповідно за уже відкритою спадковою справою, так як це має бути, з заявленими відповідно фактично претензіями фактично на виплату цієї суми з боку тих, хто претендує на неї. Але ми говоримо зараз про те, що уряд 18 числа, і про це сказав якраз Тарас Мельничук, представник Кабміну в Верховній Раді. Ви процитували якраз оці три категорії, які були доповнені, і вони розширюють можливість якраз особам, які проживали з тими, хто загинув. І, власне, є фактично другим з подружжя, тому що може це бути або дружина, цивільна дружина чоловіка, або цивільний чоловік дружини, який загинули, відповідно претендувати на право отримання цієї спадщини, яка може бути виплачена відповідно і в якійсь часті або повністю саме і цьому другому з подружжя, які проживали як цивільне подружжя. Пане Олександре, дозвольте, я тоді одразу у вас уточню, поки ми якраз про це говоримо, щоб зрозуміти і зняти всі додаткові питання. Тобто, тепер цивільний партнер може претендувати на компенсацію. Тобто, як взагалі довести юридично, що ти за життя цієї людини був цивільним партнером загиблого? Тобто, ще за життя потрібно оформити якийсь документ, чи військовослужбовець має заздалегідь також розпорядитися про це якимось чином? Що потрібно надавати? В першу чергу береться до уваги розпорядження особи, яка робить таке письмове розпорядження. Воно фактично є юридичним документом щодо того, як може бути розподілена відповідно оця виплата. Але і навіть в разі відсутності такого розпорядження, тобто розпорядження посилює позицію такого цивільного партнера. В разі відсутності такого розпорядження все одно залишається можливість відповідно через доведення факту спільного проживання. Це на сьогоднішній день існує в цивільному праві і при оформленні спадщини, коли відбуваються різні спори, береться до уваги і спосіб проживання. Тобто, якщо особа жила, мали спільне господарство, мали спільних дітей, але не були зареєстровані юридично як шлюб, не мали, скажімо, встановлених законом сімейних стосунків, все одно, з точки зору права, це є сім'я і, відповідно, з усіма правовими наслідками і можливістю претендувати на спадщину або ж відповідно виплати за загибель військовослужбовця або ж військовозобов'язаного, який відповідно має отримати відповідно виплату, і ця виплата здійснюється рідним, якими вважаються ці цивільні особи. Є процедура доведення цього факту, відповідно, він встановлюється через низку факторів, там можуть бути навіть способи заяви в суді з приведенням свідків, які можуть свідчити про те, що особа проживала, і ось відповідно це буде затверджений у суді факт, який буде долучатися до спадкової справи, і це як один із прикладів. Але це ми назвали тільки один приклад, коли йдеться про фактично цивільні шлюби. Це коли не встановлені в законному порядку шлюбні відносини без реєстрації, відповідно, в органах реєстрації. Так само йдеться про те, що право на наслідування цієї суми отримають діти загиблих військовослужбовця чи військовослужбовиці, які народяться або можуть народитися після уже смерті, яка трапиться, і відповідно після загибелі їхнього, будемо говорити, батька. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, а от з цією постановою або із цим рішенням Кабінету міністрів, чи внормоване це вже питання, чи є ще прогалини, котрі потрібно зачиняти?
У нас стояло питання взагалі про цивільні шлюби одностатевих партнерств, яке на сьогоднішній день не вирішується ще в такому ж ключі. Тобто є у нас, ми знаємо, цивільні партнерства. Ми зараз тут говорили про гетеросексуальні шлюби, але є й гомосексуальні шлюби. І так само, я думаю, що це питання так само буде стояти на часі. І я розумію, що є зараз проблемні питання взагалі щодо вирішення теми цивільних партнерств, але це одне з тих, скажімо, питань, які так само мають бути розглянуті. Крім того, тут важливим є ще й питання практики застосування. Я хотів би назвати такий, мабуть, історичний приклад, що система безоплатної правової допомоги, яка на сьогоднішній день в Україні розвинута, має коріння в післявоєнних роках Сполученого Королівства Великобританії, там, де була низка проблем, пов'язаних саме із спадковістю, із відповідно всіма юридичними питаннями, які виникали через загибель великої кількості тих, хто воював, і відповідно для цього потрібен був окремий інструмент. І от таким окремим інструментом стало створення на державному рівні системи безоплатної правової допомоги. Те, що зараз уже в Україні довело свою ефективність, працює ефективно. І тут ми говоримо про те, що практика роботи і застосування цих положень двох актів Кабміну, нагадаю, йдеться про указ 975 і указ 168, відповідно, я думаю, що вони будуть продовжувати розвиватися, тому що постійно відбуваються доповнення, які коригуються ситуаціями, мабуть, які ми на сьогоднішній день маємо з виплатами. І можу сказати з досвіду роботи з такими конкретними випадками, ситуаціями, що це надзвичайно складна проблема, тому що є, наприклад, члени родини, які не дружать між собою, м'яко кажучи, конфліктують, але претендують на такі виплати. Це можуть бути як декілька, наприклад, дружин одного чоловіка, та, що була попередньо, і та, що є зараз. Одна з них цивільна, одна з них мала шлюбні стосунки на законному рівні. Це можуть бути, наприклад, питання між батьками і загиблого, і дружиною загиблого. Тобто тут є дуже велика кількість проблемних питань. І ну так, і важку тему і ми підняли, і важка тема для українського уряду внормувати ось таке непросте питання, як успадкування після загибелі українського захисника. Пане Олександр, я вам дякую за участь у нашому ефірі. З нами був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки із прав людини. Так, і ми дійсно не маємо права забувати про те, хто наближає нашу перемогу і наше майбутнє, тому ми пам'ятаємо про всіх загиблих і вічна їм шана. Але Україна, попри цю жахливу, попри цю руйнівну війну, рухається вперед до свого майбутнього, до свого європейського майбутнього, як ми сподіваємося. І попереду у нас важлива дата, яка, можливо, мені чомусь здається, навіть буде вивчатися у підручниках із історії нашими майбутніми поколіннями. Так, ми не сподіваємося, ми знаємо. Про це все йтиметься далі. Адже початок переговорів щодо вступу України до Євросоюзу 25 червня. Перші міжурядові конференції між Україною та Молдовою. Компромісний текст переговорної рамки узгоджено. Угорщина та Словаччина дане рішення не блокували. Для того, щоб розпочати офіційні перемовини про вступ до Євросоюзу, Україна здійснила всі 4 законодавчі кроки, які визначила Єврокомісія. Угорщина із 1 липня півроку очолюватиме Раду Європейського Союзу щодо допомоги Україні, то представник Угорщини в ЄС Балінд Годор заявив, що Будапешт уважно стежитиме за розвитком подій і включатиме до порядку денного всі необхідні аспекти за потреби. Серед пріоритетів головування Угорщина назвала конкурентоспроможність Європейського Союзу, економічні відносини із третіми країнами, оборонну політику та співпрацю у сфері закупівель озброєнь. Також Будапешт має намір сприяти інтеграційному процесу країн Західних Балкан. Загалом Угорщина планує головувати у Раді Європи під гаслом «Зробимо Європу знову великою».
І на цю тему до нас приєднується Валентин Гладких, політолог. Сьогодні він завітав до нашої студії. Вітаємо вас. Добрий день. Дякую за запрошення. Здається, вже всі перешкоди, вони позаду. Переговорні рамки узгодили, все добре. Угорщина не блокуватиме подальші рішення поки що. Тож, ми можемо з оптимізмом очікувати цієї дати 25 червня і цієї конференції у Люксембурзі? Я думаю, що нема підстав для того, щоб навіть припускати виникнення якихось неприємних сюрпризів. Давайте не будемо забувати, ще наприкінці минулого року, коли було схвалено це доленосне рішення, коли Орбан вийшов попити кави, то тоді, наприклад, багатьом не було очевидне, що те рішення буде схвалено. І буквально менше, ніж за півроку, якщо так вже говорити, суворо кажучи, ми бачимо, що вийшли на фінішну пряму. Думаю, що це зовсім не є результатом якихось широких жестів з боку наших європейських партнерів. Це результат тієї роботи, яку зробили українці, українська влада, Міністерство закордонних справ, президент України. А якщо говорити про позицію Угорщини, то давайте ж не будемо забувати, що Україна якраз здійснила ті кроки, які були конфліктними, м'яко кажучи, або спричиняли конфліктні стосунки в гуманітарній сфері у взаєминах з Угорщиною. І відповідні приїжджали делегації угорські для того, щоб це все перевіряти, там обговорювати. І так сталося, що на сьогоднішній день у них просто нема формальних підстав для того, щоб до чогось причепитися чи там прискіпуватися. Тому і дійсно це унікальна подія з огляду на динаміку. Про процедури. Що означає початок перемов про вступ України до Європейського Союзу? Значить, що це наступний етап – це членство України, правильно? Чи це дуже спрощення? От що означає перемови про членство? Затверджується ця переговорна рамка. Наскільки я знаю, вона складається з кількох, як би сказати, розділів. Це суто процедурні моменти і змістовні моменти. І зрозуміло, що ви в сюжеті, до речі, показали, тобто основні положення, щодо яких будуть вестися дискусії. І тут просто треба розуміти, що окрім суто політичного рішення ж стоять і економічні наслідки за цим політичним рішенням. Причому мова не йдеться там про субсидії, допомогу, фінансові якісь потоки. Мова йде навіть просто про уніфікацію дуже багатьох речей. Це, знаєте, як треба побудувати якісь шлюзи для того, щоб і інтеграція нашої економіки з їхньою економікою пішла на користь як нашій економіці, так і їхній економіці. Щоб в результаті цієї інтеграції, наприклад, не зникли якісь сектори української економіки, в силу того, що будуть неконкурентно спроможними з відповідними секторами європейської. А це велика загроза? Це велика загроза, тим більше, що є такий так званий закон Райнерт, є такий відомий економіст, він говорить, що у разі злиття більш високої економіки з менш високою розвиненою економікою, першими зникають в менш розвиненій економіці якраз більш розвинені галузі. Поміркуйте на цьому. Причому це емпірично підтверджується. Тому мова не йде про те, що там якась загроза для українського аграрного сектору. Мова якраз йде про більш розвинені українські сектори. Тому я думаю, що ті заяви, ті зусилля, які докладав президент України з приводу розвитку в Україні хай-тек технологій, мілітарі технологій, бо це можливо буде якраз пріоритетним напрямком нашого подальшого розвитку в частині високорозвиненого. Хоча ми пам'ятаємо, що в Україні колись було дуже розвинено і машинобудування, і турбіни робили, і літаки робили, і Україна одна з небагатьох країн в світі була, яка гелікоптери мала можливість самостійно виробляти. І давайте не будемо забувати, що Україна є космічною державою.
Тобто у нас є технології, які дозволяють запускати в космос. Тобто це взагалі дуже мало держав можуть робити. Тому я би не драматизував, те, що я сказав, може виглядати якось так песимістично. Ні, навпаки. Безумовно, що якісь галузі переживуть складні часи, але вийдуть з них більш сильними. Якісь галузі, дійсно, можливо, і мають зникнути. Ну, зрештою ж, ми вже не плавимо бронзу, розумієте, як колись там в бронзову добу, правильно? І не робимо кам'яних цих якихось палець. Тому це нормально, і еволюційні процеси, вони не зупиняться. Тобто, в будь-якому випадку, жодна країна, яка стала членом Європейського Союзу, не стала жити гірше і не стала менш економічно розвиненою. Безумовно, там є різні тенденції в демографії, в розподілі праці, в специфікаціях. Все це має місце. Але ніде не стала ситуація гірше, ніж до того, як вони стали частиною Європейського Союзу. Навпаки, якраз набуття членства в Європейському Союзі і стало потужним драйвером для внутрішньополітичних трансформацій цих держав. Є зворотній приклад. Я вже вставлю свої 5 копійок Великої Британії, яка вийшла. Ти хочеш одразу про Брексіт? Ти не стримався, був готовий. 5 копійок свої ставлю. Велика Британія залишила Європейський Союз, і вона, як то кажуть, як розхльобує ці всі наслідки. Так, і, до речі, парадоксально, бо є прекрасна книжка без перебільшення Джонсона, називається «Омріяний Рим». Він її написав, здається, ще до того, як відбувся Брекзіт, і до того, як він став прем'єром. І якраз оця от ідея універсальної, унікальної спільноти, тоді було видно, що для нього є дуже привабливою. Тому для мене це є трохи парадоксально. Але, знову ж таки, якщо згадати ту історію з Брекзітом, пам'ятаєте, що в чому проблема? Проблема була в тому, що всі власні помилки, всі власні недолугі рішення, які були непопулярними або тягли за собою негативні наслідки, місцева політична і економічна еліта перекладала на Брюссель, на євробюрократів, на цих якихось там демагогів, що вони вказують нам жити. А зараз доводиться розгрібати і пояснювати. Зараз доводиться, саме вже нема на кого скинути відповідальність. Так. І треба розуміти, що ми завжди ж порівнюємо там було-стало, а варто порівнювати і ще є і могло б бути. І я, наприклад, не був би так однозначним з приводу того, що Британія виграла від Брекзиту. Тобто це моя особиста Британія думка. Британія не виграла від Брекзиту? Вони самі визнали, що вони втратили від цього? Але все одно і досі в Британії лишаються і сили, і політики, і британці, які вважають, що це було справедливим. Більше того, євроскептики є в усіх європейських державах. Тобто, попри все, це приклад Британії все одно є спокусливим для наслідування. І тут якраз бажання України, той оптимізм, та звитяжність, з якою ми прагнемо стати частиною Європи, може стати певною санацією для євроскептиків, які якщо те, що ми вже маємо і не цінуємо, є настільки привабливим і важливим для когось іншим, то, можливо, це потрібне нам, як от і в тому мультику, пам'ятаєте, така корова нужна самому. Я утрирую, звичайно, але тим не менше, так воно і є, тому що ми говорили про внутрішньополітичні трансформації держав, які стали частиною Європейського Союзу, але треба говорити також і внутрішньополітичні трансформації Європейського Союзу внаслідок долучення тих чи інших держав. І тут варто згадати слова президента України Зеленського, який неодноразово наголошував на тому, що Україна є певним ключем для того, щоб Європа змогла успішно пройти трансформацію, бо в Європі є проблеми. Є економічні проблеми, є світоглядні, ідеологічні, і останні навіть вибори до Європейського парламенту це показують. І членство України потенційно може створити той простір можливостей для трансформації якраз Європи, європейського ринку, зокрема аграрного ринку, бо він є дуже неефективним з точки зору багатьох експертів і багатьох положень. До речі, того самого Джонсона. Він про це у цій книжці, до речі, також згадує. Але все-таки, коли ми говорили про цей момент, про початок офіційних переговорів, про конкретну дату і так далі, ви вжили такий вислів, що ми зараз перебуваємо, ніби виходимо на фінішну пряму.
Але видається, що це буде не спринт, це буде якийсь марафон, який ми тепер починаємо бігти, щоб досягнути цього фінішу переможного, коли ми станемо повноправним, повноцінним членом Європейського Союзу. Як довго ми можемо перебувати в цій залі очікування? Як довго зазвичай триває оцей період? І чи форсує його для України зараз війна? Дивіться, ви сказали, як довго зазвичай триває цей період. І треба розуміти, що те, що відбувається зараз з Україною, це не те, як зазвичай. Зазвичай, наприклад, Польща, якщо мені не зраджує пам'ять, там 6-9 років, здається, вела переговори. Ну, і це були доволі складні процеси. Деякі країни це питання вирішували швидше. Але треба розуміти, що навіть той шлях, який ми вже пройшли, давайте навіть рахувати з 2014 року, да, коли там, ну, після Революції Гідності, підписання угоди про асоціацію, зону вільної торгівлі. І до сьогоднішнього дня це вже також 10 років. Тобто, дуже залежить, що взяти за точку відліку. Якщо ж взяти за точку відліку, як довго забирало від схвалення цієї переговорної рамки, ну, до ухвалення остаточного рішення, то, ну, давайте так, я пошлюся на думку керівниці нашої делегації в ПАРЄ, Марії Мезенцевої, я нещодавно з нею був в ефірі, там також обговорювали цю проблему. Її прогноз був, що десь до... Ну, там, в 28-му році, можливо, вже... Фініш. Ну, там була така розмова, що, можливо, вже в 29-му році Україна зможе брати участь навіть у виборах до Європейського парламенту. Ага, тобто, українські партії зможуть взяти участь. В такому контексті йшлося, щоб я не перекручував. Будемо відверті, там, оптимістично, але Україна зараз має досить непогані темпи. Тобто, якщо говорити про момент від отримання статусу кандидата і переходу до прямих переговорів, ми доволі стрімко рухаємося. Тому будемо сподіватися, що, власне, Україна, ну, скажімо так, покаже кращі результати, ніж, наприклад, країни там балканські, які вступали доволі довго. Але все-таки ви мені не відповіли, як війна впливає на цей процес, як вона його форсує. І, ну, умовно кажучи, Євросоюз з якимись певними пом'якшеннями і поблажками в лапках ставиться до України, чи ні? Я би відповів так, контроверсійно. Тобто треба розуміти, що з політичної точки зору, безумовно, війна, яку розв'язала Росія проти України, безумовно спонукає до Європейський Союз до більш активної позиції. Тобто вони і далі могли б розказувати, що двері відкриті, але, ну, в принципі, це, знаєте, як то в опорі Зінона, що можна дуже довго туди стрибати і не дострибати. Це один чинник. На сьогоднішній день внаслідок війни, тобто дуже важко, да, відмовляти Україні, яка, ну, такою ціною здобувається право стати частиною європейської спільноти. Змінилася внутрішньополітична ситуація в Україні також, давайте не будемо забувати, що на сьогоднішній день в Україні немає жодної політичної сили, яка б, ну, умовно була б євроскептиками. Політичної сили. Так, ні, ну, давайте так, парламентської політичної сили. Ну, тому що, якщо навіть почитати зараз останні заяви, ну, найбільш яскравих, мабуть, представників, ну, євроскептиків вітчизняних, ну, з лав ОПЗЖ, того ж самого Бойка, то на сьогоднішній день, ну, він також є палким прихильником євроінтеграції і постійно наголошує там, що треба і, ну, більше допомоги, да, від них отримувати, що, в принципі, також зрозуміло. Але сказати публічно сьогодні комусь з українських політиків, що ні, Європа нам не потрібна, що там це все неправильно, що це зовнішнє управління і тому подібні речі, які побутували не так давно. Ну, слухайте, який сьогодні сенс? Не існує. Соціологічні дослідження показують, що українське суспільство зараз на понад 70-80% за різними даними підтримує так, саме євроінтеграційний Правильно. Та євроатлантичний курс України. Політики, Правильно. Вони ж орієнтуються. Ні, дивіться, так це ж друга складова цих внутрішньополітичних змін. Тобто змінилася позиція політики внаслідок цієї війни, але змінилася і позиція суспільства. Так. І треба розуміти, що якщо б суспільство була інша точка зору, то зрозуміло, що були б політики, які б на цю
точку зору зважали. Але треба розуміти, що ви на своєму питанні визнаєте, що до початку повномасштабного вторгнення навіть в широких верствах українського суспільства були контроверсійні погляди щодо європейського майбутнього. На сьогоднішній день цей маятник хитнувся, зрештою, в європейський бік. Треба не забувати, що референдум також буде необхідним і важливим кроком в цьому напрямку. Тобто це позитивні зміни, звичайно, дорогою ціною, але, безумовно, це стало позитивними наслідками, якщо так можна сказати, цієї війни. Те, що нам полегшило дорогу, але є те, що і ускладнило. Ми розуміємо, що економічна ситуація є дуже складною, ми розуміємо, що безпекова ситуація є дуже складною, і було б дуже наївним думати, що це не впливає на процес євроінтеграції. Причому ми говоримо про євроінтеграцію, не говорячи навіть про євроатлантичну інтеграцію, то якби паралельний і інший трек. Тому, якщо так просто сказати, контроверсійний вплив. Тобто є моменти, де вплинуло позитивно, є моменти, де дійсно це ускладнює і перешкоджає. Почуємо думку також експерта-міжнародника Тараса Семенюка. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаємо в нашому ефірі. Вітаю, добрий день. Розкажіть, будь ласка, про цей процес перемов про членство України у Європейському Союзі. Хто буде цією, або яка держава буде першою, з котрою нам треба буде домовитися, і чий парламент буде перший ратифіковувати цей документ? І що значать ось ці перемови з кожною із країн-членів Європейського Союзу, їх 27? Саме по механізму переговорів зараз складно визначати, хто саме це буде. Я думаю, що є певна процедура, за якою працюють дипломати. Не має значення, в принципі, з якою країною, але має значення швидкість прийняття рішень кожної з країн. Ми розуміємо і ми знаємо, які країни можуть ставити палки в колеса. Тому я думаю, що першочергово логічно було би працювати саме з ними. Наприклад, Угорщина, ми розуміємо про те, що Словаччина теж має свої певні позиції сьогодні. Тому я думаю, що це є з практичної точки зору. Тим, що Угорщина буде зараз головувати в Європейському Союзі протягом наступних 6 місяців. Тому там буде визначений певний алгоритм, але є теж певна стратегія переговорів. Якась країна швидше буде додавати динаміки переговорів, інша країна, можливо, не так швидко. Тому це процес на роки, це не процес на місяці. Я думаю, тобі ще фактор війни, він теж впливає на швидкість прийняття рішень. Кожна з країн буде оглядатися, як то кажуть, через плече, а що ж там в нас на фронті. Відповідно, в цьому плані все лише попереду, але мені видається, було би абсолютно практично і правильно працювати з тими країнами, які ставили десь в певній мірі критичну позицію щодо вступу України до Європейського Союзу. Скажіть, будь ласка, таку річ, чи може Україна вести перемови одразу з декількома державами? Чи це варто з одними ведемо перемови, з іншими не ведемо? А можна одразу різносторонньо починати це, аби прискорити? Звісно, це немає якогось такого алгоритму одного, що всі мають вести тільки з однією країною. Тобто ти можеш вести переговори з різними країнами. Це однозначно, якщо без кожної країни окремо, то цей процес міг би затягнутися на десятки років, а так, оскільки визначається найшвидшими в прийнятті до Європейського Союзу були, якщо я не помиляюся, це є Швеція, Фінляндія і ще не пригадую країни, а найдовшим фактично була Хорватія. Тому, звісно, кожна країна має свою певну специфіку, і переговори ведуться зі всіма країнами одночасно, це є прерогатива посольств, спеціальних груп, урядових команд, які працюють над цим, зокрема, триває робота зараз щодо гармонізації законодавства українського та європейського. Тарасе, а тут така цікавинка, я до Угорщини зараз повернуся. Ми вже розповідали про те, що на час свого головування в Раді ЄС Угорщина обрала цікаве гасло, яке перегукується із гаслом екс-президента Сполучених Штатів Дональда Трампа «Мега», тепер «Make Europe Great Again», за аналогією з «Make America Great Again». Такі співпадіння, вони випадкові, чи нам хотіли щось угорці цим сказати? Це не угорці, це Орбан хоче таким сказати. І, звісно, політична влада в Угорщині, вона робить ставку на прихід Трампа. Ніхто цього не приховується, всі помічають. Орбан хоче стати свого роду таким, я би це назвав, посланником, головним дипломатом Трампа в
Європейському Союзі. Адже Трамп, він тяжіє більше до такої нестандартної роботи саме в державному секторі. І до дипломатії він ставиться як до одного з інструментів вирішення певних бізнес- або економічних питань. Трамп – бізнесмен, тому в нього склад ума саме такий. І, очевидно, Орбан в цьому плані, він робить ставку на Трампа, він робить ставку на нього, адже він вважає, що саме йому під силу в певній мірі десь стати, скажімо так, такою альтернативною силою проти діючої влади в Європейському Союзі і діючих усталених певних правил в Європейському Союзі. Тому ця ставка є, очевидно, відкритою. Орбан теж робить ставку на Китай. Якщо умовно моделювати ситуацію і Трамп перемагає, то, звісно, Орбан може зібрати найбільше, скажімо, бонусів з цієї перемоги, адже всі питання в Європі будуть робитися тоді тільки через Орбана. То Трамп буде десь в певній мірі оминати Брюссель, він буде оминати стандартні усталені інституції Європейського Союзу, він буде вирішувати в певній мірі десь персонально. Подібна ставка теж є в Китаї, так? Тобто особливе ставлення піднебесної до Франції. Ми ж бачили це з візиту Сі Цзіньпіня до Парижу, і перед цим був візит Макрона до Пекіна. Китай зацікавлений в тому, щоб наводити двостороннє партнерство з країнами Європейського Союзу, а не з Європейським Союзом загалом. Тому що так простіше виторгувати собі певні преференції. Ну і в світлі змін геополітичних, які відбуваються сьогодні після виборів до Європейського парламенту, очевидно, є ставка на концентрацію більше на національних інтересах, а не на глобальних інтересах Європейського Союзу. Тобто глобальний проект Європейського Союзу і національні проекти окремих держав Європейського Союзу – це різні речі. Це два треки, які між собою поки не перетинаються, але вони змагаються дуже інтенсивно. Так, пане Тарасе, надзвичайно цікаві дійсно процеси зараз відбуваються на оцій геополітичній шахівниці. Багато чого ми обговорюємо із цього у нашій студії, тому ми дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за вашу думку. Це був Тарас Симонюк, експерт-міжнародник. Спасибі за участь у нашому ефірі. А ми повернемося до Валентина Гладких у нашій студії. А що ви думаєте про цю угорську кампанію, яка так публічно вирішила оголосити про те, що підтримує Трампа і чекає на прихід Дональда Трампа до Білого Дому, на його повернення? Я би не був так категорично в цьому впевненим. Ну, по-перше, треба розуміти, що Угорщина має свою національну державу, да, свою зовнішню політику. Звичайно, що вона специфічна. Ну, але вона все одно узгоджується з загальноєсівською позицією. Тому я не думаю, що тут варто говорити про якісь там унікально угорські. Ну, гасло, що погане, але об'єктивно. От уявіть собі, що ви європеєць. Ну, ви усвідомлюєте, що да, колись Європа була осереднім цивілізованого світу. Ну, звичайно, що також є у багатьох там якийсь ресентимент. Згадайте останні заяви, до речі, Орбана, скандальні в його інтерв'ю свіжому, де він сказав, що Німеччина вже не та. Що колись його дід йому розказував, цікаво, це в якому році йому дід розказував, в 43-му, коли був нішаїстом, чи ким він там був, да? Тобто в якому році розказував йому дід, що от колись Німеччина це була там зразкова держава. До речі, Угорщина була союзницею нацистської Німеччини в Другій світовій війні. Так, я на це і натякнув. І зараз нібито от іммігранти всі приїхали, і оці ліберали роздають ці паспорта. Все, тепер це вже держава не німців, це держава якихось там зайд. Ну, поняття величі загалом, воно дуже підозріле і неоднозначне. Оскільки росіяни тим і оперують своїм величчю, величієм. І якщо це будуть робити ще і країни Європейського Союзу, навіть наші сусіди, це погано звучить. Вони по-різному розуміють велич, розумієте? Велич Європи – це палац Сфорца, велич Європи – це Дрезденська галерея, розумієте? Це Офіці, це Прадо. Велич Європи – це Мерседес, Ауді. Ну, велич Європа – це Сарбона. А велич Росія – це палка-капалка і ядерна дубінка. І 5000 росіян, які щорічно тонуть в лайні у своїх туалетах на вулицях. Це їхня офіційна статистика.
Ну, тобто, відчуваєте масштаби? Є, є різні способи продемонструвати свою велич. Ну, тобто, європейці в один спосіб, економічний розвиток, права людини, добробут, безпека, тривалість життя, охорона здоров'я. А у росіян їхня велич чомусь зводиться до того, що а ми зараз прийдемо і можемо вкрасти у вас унітази. Я не розумію, нащо їм унітази, якщо у них каналізації все одно нема. Ну, може, у них квіти потім ставлять. Ну, туди. Так, ось ця велич і псує життя і українцям, українським родинам, і українцям за кордоном. Ну, йому це дивіться, але кожна людина, це нормально прагнути величі. Просто прагнути величі, це не означає бути вбивцею, гвалтівником і бандитом. Прагнути величі за рахунок інших, це, мабуть, і інструменти. Тому, коли ми говоримо, так я за що кажу, що коли ми говоримо про Європу, то я би не став проводити паралель між прагненням величі в європейському розумінні цього слова, або тим більше в американському, з американським ізоляціонізмом. Коли Трамп говорить, зробимо Америку великою знову, то він має на увазі не те, що він має на увазі. Що ми маємо у В'єтнам повернутися, чи в Ірак, чи в Афганістан. Ні, він має на увазі, що ми маємо повернути в Америку виробництво. Щоб Америка не Китай був фабрикою світу, а Сполучені Штати Америки були індустріальним, грубо кажучи, монстром. Я розумію, що у Трампа просто специфічні уявлення про сучасну економіку, але це предмет іншої дискусії. Я просто до того, що коли ми говоримо про велич, Давайте можна по-різному. Тобто в самому прагненні величі немає нічого поганого. Погано може бути лише в тому, як ви розумієте цю велич, і якими інструментами ви її досягаєте. Оце важливо. І просто щодо Угорщини. Я схильний думати, що у наших переговорах з Угорщиною, як не парадоксально, буде найменше. Проблем. Тобто у нас просто економіки якось, знаєте, так не настільки накладається. Ну, тобто специфіка просто їхньої економіки, нашу економіку. І є ще один момент. Він європейський комісар з питань розширення Варлей, він угорець. Ну, вдумайтеся, єврокомісар з питань розширення є угорцем. І я схильний думати, що попри цю всю риторику, яку іноді продукує пан Орбан, він прекрасно розуміє, наскільки корисним для Угорщини є перебування в Європейському Союзі. Але треба усвідомлювати, що ну, членство в Європейському Союзі – це одна історія. Ну, є ще Шенгенська зона. Є ще єврозона. В Угорщині, наприклад, є своя національна валюта досі. Тому тут якби це все значно складніше, ніж може видаватися на перший погляд. Європа дуже складне утворення. І там, безумовно, що ці процеси не зупинилися. Європа, яку ми сьогодні знаємо, вона не є остаточно оформленою і відлитою в, я не знаю, там, в бронзі. Ні, це є динамічна рівновага. Це система, яка постійно виходить з рівноваги під дією якихось чинників і постійно досягає стану гомеостазу вже в нових умовах. Але це і є стимулом прогресу, цьому сприяє. Як на мене. Це звичайно, є стимулом прогресу. Звичайно. І це стимулює якби, Європейський Союз до того, щоб не було певного застою. Росія, ви знаєте, вона не сильно змінюється на краще. Вони намагаються розширювати свої території, але ви вже слушно зазначили, що відбувається з їхніми людьми, особливо в російській глубинці. Віталію, у тебе, здається, було запитання. Ну, і зрештою, Європа завершується по Кавказ. Там ще на Кавказі варто розглянути. Он Вірменія теж, схоже, буде прагнути і Грузії до Європейського Союзу. Так, буде прагнути гарантовано. Питання лише часу. Але можна ж дивитися і далі. Тобто той же самий Борис Джонсон, він в останньому розділі там говорить про Туреччину. Бо Туреччина колись Візантія, це Східна Римська імперія, де так само колись панували ну, ті античні цінності, які лежать сьогодні в підвалинах європейської цивілізації. З 80-х років? Так, ну навіть ще раніше. І ну, от, на його думку, це видається йому неминучим процесом. Я також схиляюся до того, що це неминучий ну, процес. Тобто це от... Це, знаєте, це унікальні випадки, коли люди шукають спосіб, як створити щось одне з багатоманітного, зберігши це багатоманіття і знайшовши в цьому багатоманітті не загрозу, а навпаки ну, джерело натхнення і сили. Оце дуже важливий момент. І ну, да, дехто думає, що треба імперію всю уніфікувати. Да? Тобто one folk, one reich, one führer. Да? Тобто є такі люди, але є люди, які вважають інакше, що можна бути цілковито, говорити різними мовами, сповідувати різні релігії, сповідувати навіть різні цінності, і тим не менше прекрасно співіснувати в межах одного культурного і економічного простору.
Але тим не менше... Терксинофобія, вона повинна також рано чи пізно відійти. У нас, як у українців, мабуть, не існує ілюзії, що, ви знаєте, отак за помахом руки буквально це буде так. Для нас дуже легко вступити, стати повноправним членом Європейського Союзу. Про це поговоримо далі, тому що до нашого ефіру долучається Анна Лачихіна, президентка Міжнародної агенції Good Politics, екс-радниця у парламенті Канади. Я вітаю вас. Доброго вечора. Польща попереджає Україну про те, що переговори вони не будуть легкими щодо вступу України до ЄС. А саме польський міністр у справах ЄС Адам Шлапка наголосив, що можуть бути труднощі в аграрній сфері, яка вже була згадана. Як оцей момент із агросектором, сільським господарством, напругою України та Польщі на кордоні, як все це може позначитись на наших переговорах? Тому що ми часто говоримо про Угорщину, як про країну там, чи Словаччину, яка могла б завадити нам або блокувати якісь рішення. Але є історія з агросектором і Польщею. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, з Польщею агросектором це вже історія така не нова, да? Тобто вона тягнеться певний час, тим не менше, навіть з вже були на випадки блокування фізичного на кордоні нашого зерна, вже ми проходили ці історії з Польщею, Україна продовжує рухатися на шляху до ЄС, тому що це взагалі не безповоротний вже процес, який розпочався. Тому навіть якщо про це буде мова під час вже такого кластерних перемовин предметних, які будуть стосуватися вступу України до Європейського Союзу, я думаю, що тут ми зможемо комунікувати. Бо в першу чергу все одно зрозуміло, що Європейський Союз – це економічний союз. І аграрний сектор, фермерство було однією з взагалі основоположних однією з основоположних причин, чому цей союз створювався. Ну, також ми, звичайно, розуміємо, що це і безпекові характеристики, безпекові вимоги у часу, але і аграрна сфера – це одна з ключових. Тому в будь-якому випадку Україна вимушена буде брати в цих складних переговорах про цю тему участь і відстоювати свою позицію, але і бути готовою йти на поступки, тому що долучаючись до великої такої наднаціональної організації, як Європейський Союз, зрозуміло, що в якійсь частині, особливо в частині економічних своїх суверенних прав і свобод, ми добровільно будемо готові підлаштуватися під стандарти цієї організації, десь поступитися, можна сказати, да, навіть своїми усталеними якимись правилами і своїми суверенітетом в цьому питанні. Тому те, що говорить Дуда, це його якби політичний меседж, але переговори по цій тематиці, вони однозначно будуть мати місце, чи сказав би про це Дуда, чи не сказав, тому я думаю, що українська переговорна група буде до цього готова, і ми маємо серед оголошеної делегації дуже сильних представників, які беруть участь в переговорному процесі про Євросоюз, участь самого-самого початку, вже десятиліттями, які дуже добре орієнтуються в питаннях аграрних і завжди відстоюють наші інтереси. Зокрема, я говорю про нашого того представника Тараса Качку, який дуже обізнаний в цих питаннях. Тому я, чесно кажучи, за українську позицію в цьому переговорному процесі досить спокійна. Пані Анно, про проблеми або про домовленості в аграрній галузі відомо багато. Але в якій ще царині нам буде найскладніше, а з чим буде найпростіше знайти спільну мову із європейськими країнами? Ну, слухайте, дуже багато, загалом 35 різних кластерів передбачено, які будуть обговорюватися. Однозначно це буде і безпекові питання, однозначно це буде верховенство права і права людини. І от якраз питання, що стосується верховенства права, справедливості, чесних судів, сюди ж прив'язуємо антикорупцію. Оце буде одне найпростіше
важливіший блок, скажімо, питань, де Україна повинна дослухатися до порад партнерів, застосовувати, бути готовою застосовувати найкращі ці стандарти і практики і не зволікати з імплементацією цих. Тому подивимося, бачите, як зараз трошечки цей процес планується переформатуватися в плані, що якщо раніше процес вступу до ЄС мав порядок поступовості, одна глава за іншою розглядаються, і якщо домовленість, вже узгодженість досягається по одному напрямку, тоді переходить переговори до наступного. І ми знаємо, що з Україною вперше такий процес запускається, коли можуть бути обговорюватися декілька цих 35 напрямків глав одночасно. Подивимося, чи це зможе пришвидшити наш процес. Тому я оптимістично налаштована. І ще про зміни нормативно-правових актів хочу запитатися. Чи потрібно буде нам що змінювати? Що саме змінювати треба? Від законодавства до тих самих підзаконних актів? Однозначно, змін буде дуже багато. Право Європейського Союзу, яке вони узагальненим словом називають АКІ-комітет, складається з безлічі різних директив, які Україна вже почала активно імплементовувати спочатку свого євроінтеграційного шляху. Тому це якби тривалий процес. Ми багато з цього мали імплементувати вже до початку такого формального переговорного процесу, який має стартувати вже наступного тижня. І ще такі тисячі цих документів треба буде переглядати і імплементовувати. І важливо ще розуміти, що цей законодавчий процес в Європейському Союзі, він же ж теж він не закарбований в камені. Він постійно теж змінюється, адаптується до потреб реалій політичних, і соціальних, і безпекових, і економічних. Тому ці директиви, вони будуть додаватися, видозмінюватися, і Україна повинна бути встигати за цим темпом. Це, звичайно, ускладнює. Це не настільки легко, як вже країнам-членам цієї організації оновлювати, да, скажімо, їхнє законодавство і директиви. А нам це треба буде робити вдвічі, втричі більше цієї роботи. Проте ми бачимо, що ми можемо це робити навіть в умовах війни, виконувати вимоги відповідні. Тому треба тільки продовжувати свій темп, продовжувати рухатися далі, показувати класний результат, якщо ми як народ, як держава вирішуємо, що бути членом Європейського Союзу – це наш пріоритет на наступні 5-10 років. І очевидно для українських законодавців, як і для виконавчої влади, ще ціла безмір роботи. Пані Анно, дякую вам за участь в нашому ефірі. З нами була Анна Лачихіна, президентка Міжнародної агенції Good Politics, а також екс-радниця у парламенті Канади. В Європейському Союзі рішення ухвалюється колективним, консенсусним рішенням, вийшла така тавтологія, консенсусно. Через це деякі країни, вони можуть собі дозволити шантажувати своїх колег, своїх партнерів по Європейському Союзу. Чи бачите ви необхідність в тому, щоб реформувати саме цей механізм голосування в ЄС, щоб право вето не допомагало деяким країнам досягати якихось своїх цілей і шантажувати колег? З одного боку, я розумію, чому це право вето було запроваджено. Ну, для того, щоб не було побоювань у деяких маленьких держав, ну, мається на увазі територіальна чи сильна, що їхню позицію можуть нехтувати. Але ми прекрасно розуміємо, що виникає з необхідністю таке явище, як зловживання правом. Тобто і те право вето, яке було створено для того, щоб забезпечити реалізацію права, може перетворитися в інструмент зловживання цим правом. І, безумовно, цю проблему усвідомлюють дуже давно в Європейському Союзі. І розмови про те, що треба змінити процедуру схвалення рішення, ведуться, ну, якби давно. Моя особиста точка зору, я, безумовно, прихильник того, щоб дійсно схвалювати рішення консенсусно. Чому? Тому що тоді вищий рівень необхідності переконувати.
Ну, тобто ви не можете знехтувати чиєюсь думкою, тому що ця думка важить. І тоді ви маєте когось переконувати. Але водночас я ж прекрасно усвідомлюю, що важко переконати когось в чомусь, якщо ця людина має певні інтереси і може зловживати своїм правом вето. Тому, да, шукають моменти, як зробити це кваліфіковане голосування, як це називається. Да? Тобто, як зробити так, щоб з одного боку захистити право тих, хто не згоден, а з іншого боку, все-таки зробити так, щоб це не перешкоджало схваленню рішень в інтересах всієї спільноти. Ну, так, і це вирішується, до речі, на рівні... Це питання не тільки ж загальноєвропейське. Такі самі є проблеми і на рівні національних парламентів. В дуже багатьох. Там є дуже строкаті суспільства. Ну, у нас ми з цим не стикаємося, але є дуже складні моделі виборів, наприклад. Є дуже складні моделі парламентські, парламентарні. І там є дуже складні моделі схвалення рішень. Тобто, коли там для того, щоб рішення було схвалено, необхідно, щоб за нього проголосувала якась частина опозиції. З необхідністю, якщо опозиція не голосує, то відповідне рішення не схвалюється. Такі були спроби навіть в Україні зробити зміни. Ну, вони нічим не завершилися, принаймні поки що. До чого це все веду? До того, що безумовно, процедура схвалення рішення в Європейському Союзі буде зазнавати змін. Головне, щоб ці зміни були консенсусними. Розумієте, парадокс? Тобто для того, щоб скасувати право вето, треба подолати вето. Ну, бо інакше можуть бути складнощі. Насправді так. От в цій історії з Європейським Союзом Словаччина заявила, що вона ніколи не проголосує за те, щоб позбавити ту же Угорщину право вето або право голосування на певний період. Тому вкрай складне питання. Ну, от складне, але ж повторюся, що і структура дуже складна. Тобто і рівень проблеми дуже складний. Тому нема простого рішення. Я розумію, що багатьом хотілося просто сказати, а давайте просто відмовимося від права вето і будемо схвалювати рішення більшістю там голосів, наприклад. Але тоді виникне запитання, а де є гарантія, що такі держави, як наші найближчі, ну, сьогодні симпатики і союзники без перебільшення, як Литва, Латвія і Естонія, ну, будуть маргіналізовані в цьому процесі. Тобто ви розумієте, що право вето, воно ж грає в два боки. Тобто право вето з одного боку дійсно дає можливість певним там умовно в певній ситуації деструктивним силам завадити схваленню правильного рішення. Але або, це саме право вето щось для себе, може правильно? Врятувати, безумовно, але воно може і врятувати від схвалення поганого рішення, розумієте, в чому справа. Тому це ну, неоднозначно. Тому ви правильно зазначили, треба боротися не з правом вето. Треба боротися з тим, щоб це право вето не використовували і не зловживали ним, зокрема, і через такі от іноді меркантильні інтереси. А як з цим боротися? Ну, також є певні методики. Тобто доти, доки ті, хто використовує право вето, зловживають, будуть бачити, о, а ми проти, дайте 50 мільярдів. Ну, оп, далі 50 мільярдів. Нормально, спрацювала. Я вам гарантую, що наступного разу гарантовано скажу, що ми проти, навіть якщо будемо за. Чому? Ну, тому що за це за я отримую 50 мільярдів. Ну, я утрирую цифри довільно взяті, так само, як і питання. Давайте зробимо висновок. Що зараз стоїть перешкодою на... Яка перешкода на шляху України до Європейського Союзу? Дивіться, нема перешкод в тому плані, що нам хтось їх встановлює. Окрім об'єктивних, які існують в контексті війни з Росією, і окрім тих завдань, які нам необхідно вирішити, як колежанка сказала, да, там це 35 розділів, розбити на 6 кластерів. Це не така і перешкода, це завдання. Це завдання, так я кажу, що немає якихось там перешкод в плані того, що якісь там підступні сили намагаються ускладнити або унеможливити. Ні, це є задача. Задачі іноді складні. Але тут є ще один нюанс, я хотів би, щоб ви на нього звернули увагу. Коли говорять про узгодження, то треба розуміти, що Україна своє законодавство узгоджує з європейським вже багато років. І у нас в Верховній Раді є навіть комітет з питань євроінтеграції, і всі законопроекти, коли голосуються, вони проходять через комітет євроінтеграції на свою відповідність. Тобто треба розуміти, що це не те, що ми маємо зараз узгодити законодавство українське, національне, яке в усьому відрізняється від європейського. Ні. Там за великим
рахункам, ну, більшість вже і так узгоджена до прийнятного рівня. Це один момент. І другий момент. Ми ще сьогодні маємо стосунки, зокрема економічні, з більшістю держав Європейського Союзу. Тобто значна частина цієї проблематики і так же врегульована. Тобто це не означає, що вчора не було ніяких стосунків, у нас ніякі питання не врегульовані, і зараз ми входимо в переговорний процес з нуля. Ні, значна частина і так врегульовані. Україна є членом СО, давайте не будемо забувати. Свого часу теж дуже складний процес був. Тому я би, з одного боку, не недооцінював би складність задач, але з іншого боку і не переоцінював, знаєте, що зараз ми маємо щось там таке зробити, ну, неймовірно. Це цілковито нам посила, особливо з огляду на те, що і ми, і Європейський Союз зацікавлені в тому, щоб цей процес відбувся максимально швидко, максимально ефективно, бо бачимо перспективи для себе. І Європа бачить для себе перспективи. В зв'язку з вами... і ми бачимо для себе. Тому немає якихось перепон, що все от аби завадити. Ні. Крім Росії, ніхто не заважає. Я з вами цілком погоджуюся і згоден із вами. От, наприклад, я вірю про те, що Україна стане членом Європейського Союзу якомога швидше. Своїй бабусі я сказав, щоб готувалася міняти український паспорт на паспорт із золотими зірками, теж синій. Тому це відбудеться, обов'язково відбудеться. Національні паспорти, до речі. Я додам до вас. Я вірю не тільки в європейське майбутнє України, я вірю ще і в європейське майбутнє. Тобто я вірю в Європейський Союз і в його здатність вирішувати ті проблеми, які перед ним постають. І ми маємо також ним допомагати. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі. З нами був Валентин Гладких, політолог. Продовжимо розмову про майбутнє, але трішечки в іншому контексті. Зараз поговоримо про майбутнє України в уособленні українських дітей, адже понад 25% із них, із тих, які нині перебувають на території України, вони позбавлені можливості нормально навчатися, повноцінно здобувати освіту через регулярні бойові дії, через ракетні обстріли нашого ворога. Тому Україна намагається знайти вихід і будує підземні школи. Підземні школи почали будувати в Запорізькій області, зважаючи на всі ризики прифронтової території, Рада оборони Запоріжжя вирішила, що весь освітній процес має відбуватися в укриттях. Будівництво підземних шкіл розпочалося на 5 локаціях, повідомив голова військової адміністрації Іван Федоров. Вартість будівництва одного з об'єктів оцінюють у понад 112 мільйонів гривень. Планують, аби в області мали можливість навчатися офлайн до 50 тисяч учнів. Так, обстріли російські безпринципні, оскільки вони ці ракети летять по українських школах. Детальніше про проєкт, який будуть реалізовувати на Запоріжжі, поговоримо в місті Запоріжжя з Олександром Кондратюком, експертом із освітніх питань, а також засновником всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Вітаємо вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про ініціативу от Запоріжжя – збудувати школу підземну, а потім і школи підземні, вже із 1 вересня. Як це допоможе українським дітям? Скільки потрібно таких шкіл? В яких ще регіонах вони мали би з'явитися? Власне кажучи, планують зробити 10 шкіл підземних, деякі роблять якби з нуля, деякі переобладнують величезні укриття. І в кожній такій школі може навчатися за одну зміну 500 людей, відповідно, в дві зміни це 1000 учнів. Власне кажучи, це буде дуже дорого, якщо робити їх для всіх. І потрібно враховувати, що таку освіту здобуватимуть не всі насправді. Варто розуміти, що те, як ми уявляємо школу, уже таким не є. Люди не ходитимуть уже за кілька років і вже не ходять діти в одну ту саму школу постійно. Вони йдуть спочатку в початкову школу, далі закінчуючи її, їхній заклад освіти не продовжує навчання. В 5 клас вони вступають в інший заклад середньої школи, тобто гімназії, а далі старша школа, ліцей з 9, після 9 з 10 класу. Таким чином, ці школи, які будуються, питання, по-перше, для кого вони будуються, дуже важливо, щоб в першу чергу вони були для найменших. Тобто це повинна бути початкова школа, і з того всього, що є наразі в інформації в відкритому доступі, наприклад, в Харкові, так і будуються в першу чергу для малечі школи, щоб вони, бо їм, знаєте, потрібно. І це не означає, що вони будуть постійно вчитися офлайн, це може бути змішаний формат, наприклад, там 3 дні очно і 2 дні онлайн, септо дома.
Потрібно також це враховувати, бо ми не зможемо в усіх потрібних областях забезпечити, уявіть собі, по 112 мільйонів, порахуйте все-таки, скільки фінансів буде йти на війну, і ми не зможемо всім все дуже швидко, якісно забезпечити. А випасти в освітньому процесі на кілька років – погана ідея. Тому, по-перше, потрібно для менших будувати, наприклад, за графіком 4+1 офлайн навчання. Для середніх шкіл, куди вони вступатимуть з 5 класу, робити щось на кшталт 2+3 або 3+2. Залежно, що буде більше, але краще, щоб більше було офлайн навчання. А якщо ми говоримо про старших, то очевидно, що до них дійдуть руки останніми, і вони будуть навчатися, можливо, якісь 1-2 дні офлайн, а переважно онлайн. Для того, що потрібно робити? Щоб якісно цей процес відбувався, бо як не крути, ми не зможемо втікти від навіть загальносвітових трендів, коли великі корпорації будують свою роботу повністю дистанційно, то якщо дитину намагатися відмежувати від оцієї дистанційної роботи повністю з дитинства, нав'язуючи їй ідею, що це зло, а потім вона в реальний світ прийде за там 15 років працювати, то вона не зможе влитися в реалії майбутнього, коли більшість, а з часом ми це бачимо, все більше і більше переходить на дистанційну роботу. Що казати, ми, наприклад, до війни так само працювали офлайн, але зараз така потреба і все добре працює дистанційно. Тому що потрібно робити, це розробляти платформи. Якщо порахувати 112 мільйонів, які озвучили на одну школу, 5 вже будуються, ще 5 планують, і це тільки в Запоріжжі, і це не буде ідеально покриття, все одно частина буде дистанційно, то це більше, ніж мільярд. А це лише Запоріжжя, уявіть собі, ще Харківщину і інші регіони. За такі кошти, які, знаєте, 3% з них можна розробити чудові LMS-системи. Платформи, про які я вже говорю, напевно, років 4, які повинні були розроблятися з перших днів коронавірусу, але так нормально і не розробилися. Системи, де дитина може офлайн, а ходячи в школу, там нормально працювати, а коли дистанційно, знаходитися там, як в соціальній певній мережі, бачачи там, крім занять стандартних, крім домашніх завдань на одній платформі, крім додаткових уроків, якихось курсів з фінансової грамотності, які легко там організовуються на всю країну централізовано, одним викладачем буквально, але найкращим, бо це на всю Україну лише одного буде достатньо. Ну і, звісно, там можна буде, знаєте, як в соцмережах переписуватися, спілкуватися, виставляти свої фотографії і пости, як в соцмережах. Це те, до чого йде світ, і це те, до чого ми хочемо чи не хочемо, прийдемо. Ось можемо, як з Дією, бути першими, щоб у нас весь світ потім це забирав, тому що у нас обставини вимагають чим швидшого просування в цю сторону. І це те, про що не говорять, про те, що у нас може просто не вистачити фінансів, і ми можемо просто не встигнути за рік облаштувати всюди, знаєте, підземне життя для школярів. І ми нехтуємо іншою стороною, а цього робити абсолютно не варто. Пане Олександре, давайте спробуємо зараз допомогти нашим глядачам уявити, як відбувається навчання у цих відбуватиметься навчання у цих підземних школах, тому що це ж не тільки уроки, це те, про що ви зазначили, навіть до вас апелюю. Школа – це дуже важливий соціальний майданчик для дітей. Чи будуть у таких підземних школах будуватися спортзали, їдальні, чи будуть це суто класи для того, щоб забезпечити мінімально базово освітній процес і все? Насправді школи до війни, вони трималися, от вони і так були мало цікаві для багатьох дітей, якщо почути думку реальних користувачів, знаєте, ось дітей, їхніх батьків, вони і так не сильно подекуди любили там ту математику. Яка взагалі дитина вам 31 серпня скаже, да, я хочу в школу вчитися. Згадайте себе, що ви казали? Ви казали, я хочу в школу побачити однокласників, друзів, вчителів. Ну, максимум вигуляти свій новий спортивний костюм. Це максимум. А все інше зв'язано з людьми. Тому дуже важливо, що школи це вони тримаються, вони живуть за рахунок соціалізації. І ні в якому разі не можна пиляти оцю гілку, на якій сидиш. Тому дуже необхідно робити все там за новим принципом. Ось пам'ятаєте, Михайло Федоров казав про те, що необхідно робити школи. Знаєте, що у нас... Хтось із держчиновників теж казав, школи, лікарні і в'язниці схожі одна на одну. Коридор, вікна, можливо, якісь, класи по боках. Не потрібно робити інший такий, знаєте, інший підхід, зовсім інакші зони, щоб там ця соціалізація розкривалась на максимум. Ось ці школи, якщо і робити, то тільки так. Але, на жаль, в питаннях браку фінансів цілком можливо, що це будуть
такі, знаєте, маленькі коридорчики, прийшли, сіли і в класах тільки працюємо. І це тоді працюватиме, ну, в 2-3 рази гірше, бо нема соціалізації, нема ось цього моменту побігати по коридорах, немає, не знаю, там, вийти на вулицю, подихати, там, свіжим повітрям сходити, там, на турніки, як, знаєте, колись хлопці у нас в старших класах ходили, збиралися постійно, заодно і спортом займалися. Ось, власне кажучи, цього всього просто може не бути. Тому необхідно фантазувати і придумувати, як це робити. Наприклад, відвести якийсь, ну, хоча б коридор достатнім зробити, поставити там пуфів, розуміти важливість цього. Бо без цього можна подумати, ну, давайте зекономимо на там, місці коридора. Ні, коридор – це серце тієї школи, яке дозволяє взагалі школі жити. Тому не економте на цьому головне. І тоді якось вона протягне. Але не без LMS-систем. Не може бути зараз для всіх офлайн безпечних уроків. Ніяк. А чи готові зараз батьки віддавати дітей до таких підземних шкіл? Чи спостерігається ажіотаж? І навіть до тієї харківської відомої метрошколи і метросадочка. Вам відомо, є черги, наприклад, щоб туди потрапити на навчання? Це людям реально цікаво зараз? Звісно, це буде цікаво. Тобто, якщо навіть тимчасово хтось зустрінеться з якимось нерозумінням, просто потрібно якісно пояснити, що до чого. Це та сама школа, по суті, це все те саме. Я бачив от нещодавно фотографії такого класу. Він такий самий, як і звичайний клас, тільки ще більш сучасний, бо щойно побудували. Єдине, що там немає вікон. Дуже важливо, щоб була вентиляція, бо кожен так чи інакше в якийсь період десь, ну, пробували, певно, працювати в кімнаті без вікна і без кондиціонера. Вас голова переставає варити вже там за півгодини. Ось це важливо, бо це розумова діяльність, це школа все-таки. Все решта зате безпечніше, зате краще. Дуже сильно залежатиме від викладачів, кого туди наберуть. Тобто, якщо там будуть, а в школи ж йдуть, знаєте як, от ви даєте, наприклад, першокласника в школу, ви будете дивитися на першу вчительку, яка там буде, а ось ці школи, це переважно і є для початківців, для початкової школи. І якщо викладач буде не той, то хто захоче прив'язати свою дитину до якогось непрофесійного, там, недоброго і так далі викладача. Тому ось тут дуже важливо, кого туди наберуть, далі якісна комунікація і буде черга така, що тільки всі хотітимуть туди йти. Ну і плюс там уже роблять змішане, тобто, наприклад, в Харкові там понеділок, там середа, п'ятниця одні учні вчаться, умовно там вівторок, четвер, не знаю, можливо, субота або якось ще інакше чергуються інші і так далі. Тому вони вже максимізують, щоб всіх максимально хоч якось ось там в якісь дні, знаєте, не кожен день, але соціалізувати, здружувати і рухати таким чином освітній процес. Олександре, розкажіть, а ви прихильник більше онлайн-навчання, так? Ви в майбутньому бачите український процес навчання, зокрема шкільного, це онлайн, а не отак стаціонарного класу. Скажімо, прихильник чи не прихильник, так влаштована реальність. Я бачу добре, що, знаєте, чому, наприклад, офлайн краще там працювалося, вчилося і так далі. Тому що, коли ви не хочете чогось робити, то вдома ви це зовсім робити не будете. А в десь там спеціальному якомусь от закладі, то ви вже будете робити. Але якщо я буду обирати, от я зараз скажу, у нас 90% людей працюють онлайн. Попиту на офлайн там підготовку до іспитів практично немає. Це велика-велика рідкість. Тобто люди в цьому питанні доволі добре дивіться, підготовка до іспиту і навчання в класі – це дві великі різниці. Оскільки є соціалізація, про яку ви теж говорили, ну і є от базові речі, навіть бактеріальний фон, щоб набирати. Або щоб перехворіли тою ж самою вітрянкою. Ну і взагалі людина – це істота соціальна, а не як зебра, яка там в саванні одна ходить. Да, дивіться, просто якщо ми говоримо про на загал процес, та вони повинні десь здружуватися, вони повинні десь збиратися, і вони так само можуть в онлайні домовитися і зібратися. Я не кажу про тотальний офлайн всюди, щоб люди сиділи вдома в віртуальних окулярах і не виходили на вулицю. Ну і зрештою поцілуватися потрібно на в інтернеті. Але там 4 дні працювати дистанційно, нас просто життя вимусить. Все до цього йде. Є класні спеціалісти в якомусь маленькому містечку, вони там живуть, вони звідти не переїдуть. І ви маєте змогу дати найкращого спеціаліста саме для цієї дитини за рахунок широкого вибору онлайн. Ви можете вчитися будь-де. Якщо вам сподобається якийсь викладач, там ви зі Львова, а викладач з Харкова, вчіться з ним онлайн, немає ніяких обмежень. Важливо просто, щоб це відбувалося правильно. Не отак взяли і засунули офлайн через камеру. Ми з вами поспілкуватися можемо, тому що ми зараз спілкуємося, не знаю, розказуємо один на один умовно і нас слухають. Ми спільну мову з нами, з вами знаходимо. Була вся комунікація.
Але зовсім насправді, пане Олександру, у нас страшенно збігає час. Він вже показує мені цей час, що страшенно збігає. Дякую вам за цікавий коментар. Ми збагнули, що Росія створила нам такі умови, що без онлайн-навчання поки не обійтися. А підземні школи, про котрі йдеться, які з'явилися в Харкові і будуть будуватися в Запоріжжі, це один із елементів соціалізації українських дітей. Дякую вам за участь у нашому ефірі. З нами був Олександр Кондратюк, експерт із освітніх питань, а також засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». А також дякуємо вам, товариство, що дивилися нас сьогодні. До зустрічі.